Розділ 5. 1966 рік. За роботою Гретхен на якийсь час зовсім забувала, що сьогодні в неї день народження. Їй виповнилося 40 років. Вона сиділа за звукомонтажним апаратом, натискаючи важільці, і напружено вдивлялася в скляний екран, накладаючи звукову доріжку на плівку. На руках у неї були білі бавовняні рукавички, заляпані емульсією. Сліди від плівки. Вона швидко помічала червоним олівцем шматки і віддавала їх асистенці, щоб та склеювала і складала в коробку по порядку. Із сусідніх монтажних на поверсі їхньої будівлі на Бродвеї, де орендували приміщення інші кінокомпанії, до неї долинали уривки голосів, зловісний хрипкий лемент, вибухи, оркестрові пасажі і пронизливий вереск, коли плівку на великій швидкості крутили назад. Але вона так поринула у свою роботу, що не чула ніяких сторонніх шумів. Звичайна обстановка монтажної, клацаючі стугонливі апарати, спотворені звуки, круглі бляшані коробки з плівкою, складені на полицях. Вона працювала над монтажем уже третьої картини. Сем Корі спочатку взяв її до себе асистенткою, а потім, навчивши всьому, що знав сам, розхвалив її режисерам і продюсерам, благословивши Гретхен на самостійну роботу. Маючи високий професіоналізм, до того ж наділена багатою уявою, без будь-яких амбіцій і прагнення посісти місце режисера, що неодмінно могло викликати усіх заздрість, Гретхен була в студії на розхват і тепер могла сама вибирати собі роботу. Картина, яку вона зараз монтувала, знімалася у Нью-Йорку і після замкнутої, тісної, майже родинної атмосфери Голлівуду, де всі знали одне про одного, Нью-Йорк полонив її своєю розкутістю і розмаїтістю. У вільні години вона продовжувала політичну діяльність, який віддавала багато часу в Лос-Анджелесі після загибелі Коліна. Зі своєю асистенткою Ідою Коуен вони ходили на різні мітинги, де виголошувалися полум'яні промови за і проти війни у В'єтнамі. Гаряче обговорювалася проблема перевезення учнів на шкільних автобусах. Вона підписувала десятки петицій, намагалась умовити впливових діячів кінобізнесу теж поставити свої підписи. Вся ця метушня допомагала їй позбутися почуття провини за те, що вона покинула навчання в Каліфорнії. До того ж, Біллі вже досяг призовного віку, і сама думка про те, що її єдиного сина можуть убити там, у В'єтнамі, була для неї просто нестерпною. В Іди не було синів, але вона виявляла ще більшу, ніж Гретхен, активність на політичних зборищах, антивоєнних демонстраціях, поширювала значно більше петицій, аніж вона. Обидві вони носили на блузках і на вивлогах пальт значки зі словами «Геть атомну бомбу». Вечорами, коли не було ніяких мітингів, вона часто відвідувала театр і робила це з більшим задоволенням, ніж колись, немов компенсуючи свою довголітню відсутність на Бродвеї. Іноді вона ходила на спектаклі з Ідою, маленькою, недбало вдягнутою, проникливою жінкою, з якою в неї зав'язалася міцна дружба, або з режисером її картини Евансом Кінселлою, з яким у неї зараз був роман. Іноді з Рудольфом і Джин, якщо вони були в місті, або ж із кимось з акторів, з якими познайомилася на знімальному майданчику. На скляному екрані перед нею миготіли кадри, і вона досадливо морщилася. Кінселла знімав картину так, що було дуже важко вловити тональність, яка відповідала тому чи іншому уривкові. Коли їй не пощастить виправити справу за допомогою майстерного монтажу, чи коли сам Кінселла не придумає нічого нового, врешті-решт доведеться перезнімати сцену заново. Гретхен вимкнула апарат і закурила. У бляшаних кришках від коробок для плівки, що вони їх з Ідою перетворили на попільниці,
завжди було повно недопалків. Усюди в монтажній стояли паперові стаканчики для кави зі слідами губної помади. 40 років, затягуючись сигаретою, сумно подумала вона. Ніхто сьогодні поки що не привітав її. У готелі вона про всяк випадок заглянула до поштової скриньки. Чи немає там хоча б телеграми від Біллі? Ні, телеграми не було. Іді, що намотувала на бабіну довгі шматки плівки з великого парусинового кошика, вона нічого не сказала про свій день народження. Іді самі уже перевалило за 40. Для чого зайвий раз ятрити їй душу? І, звичайно, вона нічого не повідомила Евансу. Йому було всього 32. 40-літні жінки не нагадують 32-річним коханцям про свої дні народження. Вона згадала свою матір, якою вона була в день її народження 40 років тому. Перша дитина, до того ж дівчинка, яку вона народила, коли сама була ще по суті дівчинкою, їй було ледве за 20. Цікаво, що Мері Піс Джордах говорила тоді своїй новонародженій доні. Чи проливала над нею сльози? А коли народився Біллі? Двері відчинилися, і в кімнату увійшов Еванс. На ньому був білий з поясом плащ, вельветові штани, червона спортивна сорочка, кашеміровий светр. Він не робив в Нью-Йоркові ніяких поступок у стилі одягу і вдягався, як завжди, по-своєму. Гретхен помітила, що його плащ мокрий. Вона вже кілька годин не виглядала у вікно і не знала, що на вулиці дощ. «Привіт, дівчатка», – сказав Еванс. Високий, сухорлявий, зі скойовдженим чорним волоссям, з чорною щетиною, якій постійно була потрібна бритва. Його вороги стверджували, що він схожий на вовка. Гретхен про його зовнішність поки що не склалося з цієї думки. То він їй здавався красеним, то по-єврейськи незграбним, хоча він не був євреєм. Його справжнє ім'я – Кінселла. Колись 3 роки він ходив на консультації до лікаря-психоаналітика. Він уже зняв 6 картин, і 3 з них мали великий успіх. Вдачею він був сибаритом. Щойно входив до кімнати, одразу прилипав до чого-небудь спиною або сідав прямісінько на стіл, а коли бачив канапу, то безцеремонно завалювався на неї, задираючи ноги. Він носив замшеві армійські черевики. Він поцілував у щічку спершу Іду, потім Гретхен. Одну зі своїх картин відзняв у Парижі, і там звик цілуватися з усіма підряд на знімальному майданчику. Картина його була просто жахливою. «Який гидкий день!» – сказав він, сідаючи на металевий монтажний стіл. Він завжди і в будь-якому місці почувався, як удома. Сьогодні вранці почали знімати 2 мізансцени, аж раптом пішов дощ. Утім, це тільки на краще. Хейзен уже нализався до полудня. Річард Хейзен – виконавець головної ролі. Він завжди напалався до полудня. «Ну як справи?» – спитав він. «Усі готові? Можемо дивитися?» «Майже», – відповіла Гретхен. «Як шкода?» Вона й не помітила, що вже пізно, а то б зачесала волосся, освіжила макіяж заради Еванса. «Ідо», – сказала Гретхен, – «візьми останню частину, а я попрошу Фредді покрутити її після поточного знімального матеріалу». Вони разом спустилися в хол і прийшли до маленької проекційної в кінці коридора. Еванс непомітно вщепнув її за руку. «Гретхен», – сказав він, – «чудова, невтомна трудівниця». Вони сиділи в темній проекційній, переглядаючи матеріал попереднього знімального дня. Той самий епізод у різних ракурсах, що, як вони всі сподівалися, гармонійно війде у фільм, який демонструватиметься на великих екранах у кінотеатрах по всій країні. Дивлячись на екран, Гретхен думала про те, який вигадливий, своєрідний талант Еванса. Він вгадується на кожному дециметрі знятої плівки. Вона подумки відзначила, де їй належить зробити перший монтажний кадр у відзнятому матеріалі. Річард Хейзен був п'яний і явно нализався вчора ще до полудня. Це було чудово видно у кадрах. Якщо так триватиме й далі, через 2 роки йому ніхто не запропонує роботи.
«Ну, що скажеш?» – спитав Еванс, коли увімкнули світло. «Краще знімати Хейзена зранку, доки він ще тверезий», – сказала вона. «Видно, егеш?» Еванс сидів, глибоко з'їхавши вниз на стільці, поклавши ноги на спинку іншого, що стояв попереду. «А як ти гадаєш?» – спитала Гретхен. «Доведеться поговорити з його агентом». «Краще поговори з його барменом», – порадила Гретхен. «Випивка», – зітхнув Еванс. «Прокляття Кінселли! Я маю на увазі, коли п'ють інші». Проекційна знову занурилась у темряву, і вони почали дивитися той шматок, над яким Гретхен працювала весь день. Зараз на великому екрані він здавався їй набагато гіршим, ніж тоді в апаратній. Але коли його прокрутили і знову вімкнули світло, Еванс сказав: «Чудово, мені подобається». Гретхен працювала з ним 2 роки і вже зробила одну його картину до цього. Вона давно зрозуміла, що він невимогливий до себе. Йому завжди подобається те, що він робить. Десь у підсвідомості він, певно, вирішив, що зарозумілість тільки сприяє кращому вираженню його его, і що для психічного здоров'я треба триматися незалежно і не допускати ніякої критики щодо себе. Це небезпечно. «Я не зовсім упевнена», – заперечила Гретхен. «Мені хотілося б ще попрацювати з цим шматком». «Тільки час марнувати», – відгукнувся Еванс. «Кажу ж тобі, все добре». Як і більшість режисерів, він був нетерплячий у монтажній і завжди недбало ставився до деталей. «Не знаю», – невпевнено сказала Гретхен. «По-моєму, сильно розтягнуто». «Саме це мені й треба. Я хочу, щоб тут усе було саме розтягнуте». Він заперечував їй, як уперта дитина. «Ну, поглянь сам. Усі ці люди входять у двері, виходять», – наполягала на своєму Гретхен. «Ці лиховісні тіні миготять і миготять, але нічого лиховісного так і не відбувається». «Не роби з мене Коліна Берка», – розлютився Еванс, схоплюючись на ноги. «Мене звуть Еванс Кінселла, нагадую, якщо ти забуда. І таке моє ім'я залишиться надалі. Еванс Кінселла. Прошу тебе завжди пам'ятати про це». «Припини дитинитись», – різко відповіла Гретхен. Іноді 2 ролі, які вона виконувала для Еванса коханця і Еванса режисера, переплітались. «Де мій плащ? Де я залишив цей клятий плащ?» – голосно загукав він. «Ти його залишив у монтажній». Вони поверталися в монтажну разом. Еванс не допоміг їй нести коробки з щойно переглянутим матеріалом, який вона одержала в кіноапаратній. Він роздратовано натягав плащ. Іда готувала монтажний аркуш для фільму, який вони знімали удень. Еванс підійшов до дверей та раптом зупинився, обернувся до Гретхен. «Я хотів запросити тебе разом повечеряти, а потім у кіно», – сказав він. «То як?» Він лагідно їй усміхнувся. Думка про те, що він комусь може не сподобатись навіть на одну мить, була для нього просто нестерпна. «Вибач, не можу», – відповіла Гретхен. «За мною має заїхати брат. На вихідні я збираюся до нього в Уїдбі». Еванс одразу посмутнів. Його настрій мінявся щосекунди. «Отже, на вихідні я вільний, немов птах? А я гадав, що ми зможемо...» Він глянув на Іду, даючи зрозуміти, що вона йому заважає, що вона тут зайва. Але та, не звертаючи на нього жодної уваги, продовжувала захоплено працювати над монтажними аркушами. «Я повернусь у неділю, якраз до вечері», – сказала Гретхен. «Гаразд, подивлюся, що в мене вийде. Передай привіт своєму братові. Привітай його від мого імені». «З чим саме?» «Хіба ти не бачила його фотографії у журналі «Лук»? Він тепер знаменитість, його знає вся Америка, принаймні на 1 тиждень». «Ах, це», – згадала Гретхен. Журнал помістив статтю під заголовком «10 молодих політиків, які подають великі надії і яким ще немає 40». І 2 фотографії Рудольфа. На одній він і Джин у вітальні їхнього будинку, а на другій –
сидить за письмовим столом у міській мерії. В статті докладно розповідалося про привабливого молодого мера з молодою багатою дружиною, який стрімко йде вгору в республіканських колах. Помірний ліберал, енергійний адміністратор. І він не був ще одним відірваним від життя політиком-теоретиком і ніколи у своєму житті марно не одержував платню. Реформував міську управу, сприяв розвитку житлового будівництва, притис промислові підприємства, що забруднюють довкілля. Посадив за грати колишнього шефа поліції і трьох поліцейських за хабарі, порушив питання про випуск облігацій для створення нових шкіл, піклується про університет в Угідбі, запровадив у ньому спільне навчання. Далекоглядний реформатор, він провів успішний експеримент із закриттям центру міста для руху транспорту по неділях і вечорами в будень, щоб мешканці могли, не нервуючи, спокійно прогулюватися проїжджою частиною вулиць, перетворив газету «Сентінел», власником якої став, на пропагандистський центр, де регулярно публікуються гострі, викривальні статті про нагальні проблеми як місцевого, так і загальнонаціонального значення. І його газета нараз одержувала нагороди як кращий орган серед друкованих видань у містах з населення менше 50 тисяч. Виголосив запальну промову на з'їзді мерів Америки в Атлантик-Сіті, зірвавши зливу бурхливих оплесків. Був прийнятий у Білому домі разом з групою кращих мерів країни. «Коли читаєш цю статтю, – сказала Греткін, – складається враження, що він зробив у Гідбі все, що тільки можливо, не воскресив хіба що мертвих. Очевидно, її писала журналістка, безтямно закохана в нього. А мій братик уміє зачаровувати. Цього в нього не відбереш». «Бачу, ти не дозволяєш родинним узам впливати на твою безсторонню думку про рідних та близьких», – засміявся Еванс. «Просто мені хочеться сподіватись, що мої рідні та близькі не сприймуть усерйоз ту нісенітницю, що про них пишуть». «А вже ж, Люба, твоя гостра стріла влучила в ціль», – сказав Еванс. «Зараз же піду додому і спалю там усі альбоми з газетними вирізками про себе». Він поцілував на прощання спочатку Іду, потім Гретхен і сказав їй: «Заїду за тобою в готель о 7 вечора, у неділю». «Буду чекати», – відповіла вона. «Йду, щоб на самоті провести сьогоднішній вечір», – театрально сказав він, ступаючи до дверей і тугіше затягуючи на ходу пояс білого плаща навколо тонкої талії. «Молодий подвійний агент, що грає свою небезпечну роль в малобюджетній картині». Гретхен чудово знала, яким самотнім буде його вечір і всі вихідні. В нього було ще дві коханки в Нью-Йорку, і вона про це добре знала. «Ніколи до пуття не можу вирішити, хто він насправді – нікчема чи геній», – сказала Іда. «Ні те, ні інше», – відповіла Гретхен, знову переглядаючи епізод, що не сподобався їй, щоб зрозуміти, чи можна з ним щонебудь зробити. О 6:30 до монтажної увійшов Рудольф, політик, який подавав надії, в темно-синьому плащі і бежевому бавовняному капелюсі від дощу. Із сусідньої кімнати сюди долинав гуркіт потяга, що мчав по рейках, а десь у глибині холу оркестр у розширеному складі виконував увертюру до симфонії Чайковського 1812 рік. Гретхен перемотувала свій шматок, і діалоги раптом перетворились на свистячу, голосну плутанину. «Боже!» – вигукнув Рудольф. «Як можна терпіти таку какофонію?» «Ці звуки пестять мій слух», – сказала Гретхен. Закінчивши перемотувати, вона віддала бобіну Іді, мовивши: «А тепер негайно додому». Якщо за Ідою не слідкувати, то коли в неї не було побачення, вона могла просидіти у монтажній до 10, а то й до 11 вечора. Іда ненавиділа ледарство і байдикування. Рудольф не сказав їй з днем народження, коли вони разом спустилися в ліфті і вийшли на Бродвей. Гретхен йому не нагадувала. Рудольф ніс її невеличку валізу, яку Гретхен прихопила на вихідний. Дощ усе ще йшов, а таксі ніде не було видно. Вони пішли пішки по парк-авеню.
Вранці дощу не було, і вона не взяла парасольку. Коли вони нарешті дійшли до 6-ї авеню, Гретхен змокла до нитки. «Нью-Йорку потрібно ще 1010 таксі», – сказав Рудольф. «Жити в цьому місті – просто божевілля». «Енергійний адміністратор, помірний ліберал, далекоглядний реформатор». «А, ти читала цю статтю?» – засміявся він. «Яка дурість!» Але їй здалося, що все-таки він дуже задоволений. Коли вони вийшли на 52-гу вулицю, дощ припустив ще сильніше. Порівнявшись із клубом 21, Рудольф узяв її за руку. «Давай заглянемо сюди і щось вип'ємо. Потім швейцар зловить нам таксі». Їй не хотілося заходити сюди з мокрим волоссям, з панчохами, заляпаними брудом, зі значком на відлозі пальта «Геть ядерну бомбу», але Рудольф уже наближався до дверей. «Доброго вечора, містере Джордах». Один сперед одного віталися з Рудольфом швейцари, гардеробниці, адміністратор, медрдотель і бармен. «З волоссям, звичайно, зараз уже нічого не вдієш. З панчохами теж. Тому Гретхен не пішла до дамської кімнати, щоб дати собі лад, а одразу прийшла разом з Рудольфом до стійки бару. Вони не збиралися тут вечеряти і тому не замовили столик. Влаштувалися в дальньому кінці стійки, де нікого не було. Біля входу за столиками сиділи чоловіки з гудливими, як у рекламних агентів, голосами, що, звичайно, не збиралися забороняти атомну бомбу, і жінки, що користувались косметикою фірми «Елізабет Арден», і, судячи з їхнього вигляду, ніколи не мали проблем з таксі. «Ти ризикуєш своєю репутацією», – сказала Гретхен. «Приводиш сюди жінку в такому жахливому вигляді». «Вони бачили гірше», – пожартував Рудольф. «Значно гірше». «Велике тобі спасибі, братику». «Я невдало висловився», – серйозно сказав Рудольф. «Насправді ти дуже вродлива жінка». Але вона не почувалася вродливою. Вона лише відчувала, що промокла, що вона пошарпана, стара, втомлена, легко ранима жінка. «Сьогодні ввечері я маю намір жаліти себе», – сказала вона. «Не звертай уваги. Як там Джин?» Друга вагітність Джин закінчилася викидним. Вона важко це переживала. Коли Гретхен з нею зустрічалася, Джин їй здавалася такою пригніченою, такою далекою і відчуженою. Вона раптом уривала розмову на півслові, підводилася за столу і йшла в іншу кімнату. Облишила свої заняття фотографією, і коли якось Гретхен запитала, чи збирається вона до них повернутись, тільки сумно похитала головою. «Джин?» – перепитав Рудольф. «Їй уже краще». До них підійшов бармен, і Рудольф замовив для себе віскі, а Гретхен – мартіні. «З днем народження!» – сказав він, піднімаючи свій келих. «Виявляється, не забув?» «Не будь таким милим зі мною», – попрохала вона його, – «інакше я розплачуся». Витягши з кишені довгасту коробочку, він поклав її на стійку перед нею. «Ну ж, бо примір». На коробочці стояла назва фірми «Cartier». Всередині лежав гарненький золотий годинник. Вона одразу зняла з руки свій масивний металевий годинник і застібнула на зап'ястку тонкий золотий браслет. «Ну от, тепер її час потече в коштовній, вишуканій оправі. Єдиний подарунок за день». Вона поцілувала Рудольфа в щоку, намагаючись стримати сльози. «Я повинна змусити себе краще думати про нього», – вирішила вона. «Що тобі ще сьогодні подарували?» – спитав Рудольф. «Нічого». «Біллі телефонував?» Він запитав аж надто підкреслено, недбало. «Ні. Пару днів тому я зіткнувся з ним у студентському містечку. Нагадав йому про твою дату». «Він, мабуть, страшенно зайнятий», – спробувала виправдати сина Гретхен. «Може, йому не сподобалося моє нагадування?» –
припустив Рудольф. До того ж він недолюблює свого дядечка Рудольфа. Він усіх недолюблює, зауважила Гретхен. Біллі вступив до університету у Їдбі, бо після закінчення середньої школи в Каліфорнії заявив, що збирається поїхати вчитися у який-небудь східний штат. А Гретхен у глибині душі сподівалася, що він вступить до Лос-Анджельського університету або університету Південної Каліфорнії, що він, як і раніше, жив з нею вдома. Але Біллі недвозначно дав їй зрозуміти, що його це не влаштовує. Він не хоче більше жити вдома. Хоча він був досить розумним і здібним юнаком, але не любив перенапружуватись, і його оцінки не дозволяли йому вступити до якогось престижного коледжу на сході США. Гретхен попросила брата використати свій вплив, щоб Біллі прийняли до університету у Їдбі. Біллі писав їй рідко. Іноді вона нічого не одержувала від нього місяців по два. А коли нарешті надходив лист, він був дуже лаконічним. Він перелічував ті предмети, що вивчав, і писав про свої плани на літні канікули. Він завжди волів проводити їх подалі від дому. Вже більше місяця Гретхен працювала в Нью-Йорку, всього за кілька годин їзди від Угідбі. Але син жодного разу її не навідав. Досі гордість не дозволяла їй самій поїхати до нього. Але зараз їй було вже не сила терпіти розлуку з сином. «Що відбувається з хлопчиськом?» – спитав Рудольф. «Не знаю. Він мучить мене і примушує страждати», – відповіла Гретхен. «За що?» «За Еванса. Я намагалася бути обережною. Ніколи не залишала його на ніч у себе. Завжди приходила ночувати додому. Ніколи не їхала з ним на вихідні. Але, на жаль, від Біллі нічого не можна було приховати. Він незабаром про все здогадався, і в наших стосунках настало відчуження. Здається, жінки більше страждають, коли в них є діти, а не тоді, коли їх немає». «Все минеться», – впевнено сказав Рудольф. «Звичайні підліткові ревнощі, нічого більше». «Хочеться сподіватись. І він зневажає Еванса, називає його шарлатаном». «А це насправді так?» Гретхен знизала плечима. «Не знаю. Його, звичайно, не можна порівняти з Коліном, але й мене теж...» «Не принижуй себе», – м'яко дорікнув їй Рудольф. «А чим ще, як не самоприниженням, зайнятися жінці у 40 років?» «Оближ, тобі не даси більше 30, і в свої 30 ти така красива, така бажана». «Ах, любий мій братику, Еванс збирається з тобою одружуватись?» «У Голлівуді процвітаючі 32-річні режисери не одружуються на 40-літніх вдовицях, хіба що ті багаті чи знамениті, або те й те разом». «Він тебе кохає? Хто зна? А ти?» «Теж не знаю. Мені подобається з ним у ліжку. Мені подобається з ним працювати. Я відчуваю до нього прихильність. Він не дає мені забувати, що я жінка. Мені необхідно відчувати прихильність до чоловіка, бути йому корисною, а Еванс виявився саме таким щасливчиком. Коли б він запропонував мені вийти за нього, я погодилася б, не роздумуючи ні секунди, але він не пропонує». «Щасливі деньки», – задумливо мовив Рудольф. «Ну, закінчуй, нам пора. Джин чекає нас удома». Гретхен глянула на свій новий годинник. «Зараз рівно 18 хвилин на 8, коли вірити панові Картьє. Дощ усе ще періщив, але до входу одразу під'їхало таксі. З нього вийшла пара. Швейцар, тримаючи над головою Гретхен свою велику парасольку, біг за нею до машини. Коли стоїш біля клубу 21,
Тобі ніколи й на думку не спаде, що в Нью-Йорку не вистачає 10 000 таксі. Увійшовши, вони почули сильні удари молотка по металу. Рудольф, а за ним і Гретхен, забігли у вітальню. Джин сиділа на підлозі посеред кімнати, широко розсунувши ноги, немов дитина, що грається кубиками. В руках у неї був молоток, і вона з методичною впертістю трощила ним купу своїх фотоапаратів і об'єктивів. На Джин були вузькі штанці і брудний светр. Немите волосся звисало пасмами, закриваючи обличчя. Схиливши голову, вона захоплено орудувала молотком. «Джин!» – крикнув ошелешений Рудольф. «Ти що, з глузду з'їхала? Що ти робиш?» Вона підвела голову і лукаво глянула на нього крізь темну завісу волосся. «Шановний пан мер, очевидно, хоче знати, що робить його гарненька, молода, багата дружина. Що я можу пояснити шановному панові меру?» «Його гарненька, молода, багата дружина перетворює все це на купу сміття». Язик у неї заплітався, вона була п'яна. Рудольф вихопив у неї молоток. Вона напружилася. «Шановний мер забрав молоток у своєї гарненької, молодої, багатої дружини», – прокоментувала Джин. «Але нічого, моя маленька купа мотлуху. Можна знайти інший молоток. Ти поступово будеш рости і рости, і настане день, коли ти станеш однією з найбільших і найпрекрасніших у світі куп сміття. І шановний пан мер перетворить тебе на міський парк, на радість мешканців у Гідбі». Не випускаючи з рук молотка, Рудольф безпорадно глянув на сестру. В очах у нього промайнув сором, потім страх. «Боже, Джин, – сказав він дружині, – отямся, що ти робиш? Ти розбила апаратури щонайменше на 5 000 доларів. Шановній дружині мера, вона більше не потрібна, – сказала Джин. Хай тепер фотографують мене. Хай фотографують бідняки і талановиті люди. О-ля-ля!» А вона граційно по-балетному змахнула руками. «Принеси мені більший молоток, Руді. Любий, чи не здається тобі, що слід принести чогось випити твоїй гарненькій, молодій, багатій дружині?» «По-моєму, тобі вже досить». «Рудольфе, – сказала Гретхен, – я, мабуть, краще піду. Все одно сьогодні ми вже не поїдемо в Уїдбі». «Чудовий Уїдбі, – підхопила Джин. Там, де гарненькій, молодій, багатій дружині шановного мера, всі люб'язно посміхаються. І демократи, і республіканці. Де вона відкриває благодійні базари і завжди з'являється під руку зі своїм чоловіком на банкетах і політичних мітингах. Де їй неодмінно слід бути присутньою в день вручення дипломів випускникам університету, на урочистостях, присвячених загальнонаціональному святу, Дню Незалежності, на змаганнях футбольних студентських команд, на освяченні нових наукових лабораторій і на церемоніях з нагоди закладки житлових будинків з теплими вбиральнями для кольорових. «Припини, Джин!» – різко урвав її Рудольф. «Ні, справді, мені краще піти», – повторила Гретхен. «Я тобі зателефоную і…» «Сестричко шановного мера, навіщо так поспішати? Чому ти тікаєш?» – обернулась до неї Джин. «Хто зна, може, одного чудового дня йому знадобиться і твій голос. Залишайся з нами, і ми всі разом по-сімейному посидимо і вип'ємо. Залишайся, послухай. Це може виявитись для тебе…» Вона ніяк не могла знайти потрібне слово. «Повчальним. Як усього за сотню уроків перетворитись на доважок до власного чоловіка? Я замовлю собі візитні картки. Місіс Джин Джордах, колись професійний фотограф, а тепер доважок. Один з 10 найперспективніших доважків у Сполучених Штатах. Спеціальність
«Паразитизм і лицемірство». Читає курс лекцій на тему «Як успішно перетворитися на доважок». Вона хихикнула. «Будь-які справжні блакитноокі американці гарантовано диплом». Гретхен вибігла з кімнати. Рудольф її не зупиняв. Він розгублено стояв посеред кімнати, тримав у руці молоток і дивився на п'яну дружину. Повернувшись до себе в готель «Алгонкін», Гретхен зателефонувала Евансу, але ніхто їй не відповів. Вона попросила телефоністку на комутаторі передати йому, що місіс Берк нікуди не поїхала на вихідні і весь вечір буде у себе в номері. Потім вона прийняла гарячу ванну, перевдяглася, спустилася в ресторан і повечеряла. Рудольф зателефонував їй наступного ранку. Вона була сама. Еванс так і не озвався. Рудольф сказав, що невдовзі після того, як вона пішла, Джид лягла спати, а на ранок із соромом згадувала про те, що сталося. Зараз вона почувається добре. Вони збираються в уїдбі і чекають Гретхен. «Може, все-таки краще буде вам провести цей день удвох?» – спитала Гретхен. «Навпаки, нам набагато краще, коли ми не самі», – переконував її Рудольф. «До того ж, ти забула в нас свою валізку». «Я пам'ятаю. Гаразд, о 10-й приїду». Одягаючись, Гретхен розмірковувала про вечірню сцену і згадувала таку ж зухвалу, дивну, шалену поведінку Джин за інших обставин. Тепер усе ставало зрозумілим. Раніше вона не ділилася з Рудольфом своїми підозрами, бо не так часто бачилася із Джин. Однак зараз не могло бути жодних сумнівів. Джин – алкоголічка. Цікаво, чи здогадується про це сам Рудольф? Коли так, то що він збирається робити? Була вже за 9:45, а Еванс так і не зателефонував. Гретхен спустилася на ліфті вниз, вийшла на залиту сонцем 44-ту вулицю. Стронка висока жінка з красивими ногами. М'яке чорне волосся, чудова біла шкіра, твідовий костюм і шовкова блуза. Саме те слід одягати, коли їдеш відпочивати за місто. Лише значок «Геть атомну бомбу», приколоти як брошка до лацка на піджака, натякав, що цього сонячного весняного ранку 1966 року в Америці не все так благополучно, як здається. Коли Гретхен прийшла, у вітальні вже було прибрано всі уламки фотоапаратів і осколки лінз. Рудольф і Джин слухали по радіоприймачу фортепіанний концерт Моцарта. Рудольф здавався спокійним, незворушним, а Джин була бліда і руки в неї злегка тремтіли. Вона підійшла до Гретхен, поцілувала її в щоку і сказала «Привіт». Очевидно, вона цілком прийшла до тями після вчорашнього вечора. Кинувши на Гретхен швидкий погляд, у якому, як їй здалося, промайнуло прохання вибачити, вона своїм звичним низьким голосом, з невимушеними життєрадісними нотками, сказала: «Гретхен, ти виглядаєш просто вражаюче в цьому костюмі. О, а де можна дістати такий значок? Його колір відтіняє колір моїх очей». «Ти маєш рацію», – підхопив Рудольф. «Гадаю, він викличе фурор, коли наступного разу ми поїдемо у Вашингтон», – сказав він лагідно і засміявся, відчувши, що напруга спала. Джин тримала його за руку, немов дитина на прогулянці з батьком. Так, тримаючись за руки, вони спустилися вниз, щоб дочекатися там механіка з гаража, який мав пригнати їхній автомобіль. На Джин була блузка з короткими рукавами, каштанове волосся, чисте й блискуче. Вона заколола на потилиці бантом-метеликом. Красиві, вже засмаглі стрункі ноги були без панчіх. Як завжди, їй не можна було дати більше 18. Поки вони чекали машину, Рудольф сказав Гретхен: «Я телефонував своїй секретарці. Попросив її знайти Біллі і повідомити йому, що ми чекаємо його на обід у нас удома». «Дякую, Руді», – відповіла Гретхен. Вона так давно не бачила Біллі і сподівалася, що коли поруч будуть рідні, зуміє швидше перебороти незручність. Механік нарешті підігнав машину. Обидві жінки влаштувалися на передньому сидінні поруч з Рудольфом. Він увімкнув радіоприймач. Моцарт
Цей безтурботний весняний Моцарт супроводжував її усю дорогу аж до Бронкса. Вони мчали по шосе повз зарості кизилу, квітучі тюльпани, розмічені білою фарбою спортивні майданчики, на яких дорослі і діти грали у баскетбол. Моцарта змінив Леслер. Потім заспівав Рей Болджер. Заспівав натхненно, незрівнянно. «Я крихітку Емі так покохав, що не кохати не можу». І Джин підспівувала низьким, приємним голосом. Усі вони чудово пам'ятали, як він потішив їх своїм мюзиклом. Коли вони в'їжджали в Уїтбі, лілії, забарвлені першими сутінками, вже згортали в саду свої пелюстки. Про вчорашній вечір було забуто, начебто його ніколи не було. Світловолоса, пухкенька Ініт, їй уже виповнилось 2 роки, чекала їх. Вона підбігла до матері, і та, підхопивши дівчинку на руки, пригорнула її до грудей. Вони обіймалися і цілувалися знову і знову, не випускаючи одна в одну з обіймів. Рудольф, несучи за сестрою її валізу, піднявся у відведену для неї кімнату. Там було чисто, і всюди квіти. «Гадаю, ти знайдеш тут усе, що тобі треба», – сказав Рудольф, поставивши валізку додолу. «Груді», – стишивши голос, сказала Гретхен, – «ми не повинні сьогодні пити». «Чому?» – здивувався він. «Не треба спокушати джин. Навіть коли вона сама не питиме, то дивлячись на інших». «Ах, он воно що!» – відмахнувся Рудольф. «Не варто турбуватися з цього приводу. Просто вчора вона була дуже засмучена». «Ні, Руді, вона алкоголічка», – м'яко сказала Гретхен. «Не перебільшуй», – недбало відповів брат. «На тебе це не схоже. Іноді вона дозволяє собі зайве, і тільки. Так само, як ти і я». «Ні, не так само», – наполягала Гретхен. «Їй не можна ні краплі спиртного, навіть ковтка пива. І їй не треба зустрічатися з людьми, які люблять випити». «Руді, повір, я це добре знаю. У Голлівуді повно таких жінок. На початковій стадії вони такі, як вона зараз. Але потім усе переходить в іншу, жахливу стадію. Вони доходять до ручки. І це чекає на неї. Ти мусиш її оберігати». «Ніхто не може мені дорікнути в тому, що я її не оберігаю». В його голосі зазвучали гнівні нотки. «Руді, прошу тебе, сховай усі пляшки в домі під замок», – сказала вона. «Заспокойся», – відповів роздратовано Рудольф. «Тут тобі не Голлівуд». Унизу задзвонив телефон, потім почувся голос Джин. «Гретхен, це тебе, Біллі». «Прошу тебе, зваж на мої слова», – сказала Гретхен Рудольфу. «Іди вниз, поговори зі своїм сином», – холодно відповів він. По телефону у Біллі був дуже дорослий голос. «Привіт, мати, це здорово, що ти приїхала». Він почав називати її «мати», коли в її житті з'явився Еванс. Раніше він її називав «матусею». Тоді їй здавалося, що це звучить надто по-дитячому для юнака його віку. Але зараз, слухаючи його в телефоні, вона найбільше хотіла почути колишнє – матусю. «Послухай, мені страшенно шкода», – сказав Біллі. «Вибачся, будь ласка, за мене перед Рудольфом. Гаразд? Він запросив мене на обід, а у нас тут о 1-й бейсбол, і я стою на подачі, так що, боюся, вже не виберуся звідси». «Добре, я вибачусь за тебе», – пообіцяла Гретхен. «А коли ми побачимося?» «Розумієш, зараз мені важко сказати». Біллі, здавалося, справді був розгубленим. «Річ у тім, що після гри ми йдемо до одного хлопця. Буде грандіозна вечірка з пивом і...» «Де ви граєте? Я прийду, подивлюсь. Ми зможемо поговорити у перервах». «Ну от, ти вже й надулася». «Зовсім я не надулася, як ти кажеш. То де ви граєте?» «У східній частині університетського містечка. Там спортмайданчики йдуть один за одним», – сказав Біллі. «Ти легко знайдеш». «Бувай, Біллі», – сказала Гретхен і повісила слухавку. Коли вона повернулася до вітальні, Джин сиділа на канапі і заколисувала маленьку Ініт. Дівчинка про щось лепетала. Рудольф змішував напої, готуючи коктейль «Дайкірі». «Мій син перепрошує», – сказала Гретхен. «У нього невідкладні справи».
Він не зможе прийти на обід. Дуже шкода, сказав Рудольф і невдоволено стиснув губи. Потім приготував коктейль для себе і Гретхен. Джин, пораючись із дитиною, відмовилася, сказавши, що не хоче пити. Після обіду Гретхен узяла братову машину і поїхала до університетського містечка. Вона бувала і раніше в Уїтбі, але зараз її вразила спокійна, непримітна сільська краса цього містечка. Старовинні затишні будинки, креслаті дуби і в'язи, що безладно росли на зелених галявинах, покриті гравієм звивисті доріжки. Була субота. На території містечка залишилося зовсім мало студентів, і воно здавалося дрімало в сонячній безтурботній нерухомості, немов у трансі. Це дивовижне місце просто створене для того, щоб згадувати про нього, воскрешати в пам'яті для майбутньої ностальгії, подумала вона. Якщо університет – це місце, де готують молодих людей для вступу в життя, то всіх цих замріяних галявин, простори холів і аудиторії бракуватиме їм у їхньому дорослому житті. Життя, з яким доведеться зіткнутися випускникам у Їдбі в останній третині ХХ століття, буде, звичайно, зовсім інше, не так, як зараз. У бейсбол грали на трьох майданчиках. Сина вона побачила на тому майданчику, де гра йшла найбільш мляво, і майже половину гравців становили дівчата. Одна з дівчат сиділа на траві і читала книжку, піднімаючи голову тільки тоді, коли хтось із команди гукав її, щоб вона бігла за м'ячем. Гра почалася, мабуть, уже давно, бо коли Гретхен підійшла до лінії першої бази, там сперечалися, який рахунок – 19-16 чи 18-15. Було цілком очевидно, навіть коли Біллі не прийшов би на гру, його відсутності ніхто б і не помітив. У блакитних з бахромою джинсах, з вицвілими плямами, у сірій сорочці з відкритим коміром Біллі подавав м'яч. Дівчатам він легенько кидав, зате хлопцям посилав різким, сильним китком. Біллі не одразу помітив Гретхен, і якийсь час вона з цікавістю спостерігала за ним. Високий, з довгим волоссям, що спадало на лоб, він ліниво і граційно рухався на майданчику. Поліпшена копія Віллі Еббота, те саме чуттєве, невдоволене лице з широким високим чолом, глибоко посаджені, ще темніші, ніж у батька очі, ще довший ніс із широкими ніздрями. Зуби рівні, по-молодечому сліпучо-білі. Коли він усміхався, на правій щоці з'явилася, порушуючи симетрію, ямочка. Якби ж він і характером був такий же хороший, подумала Гретхен, дивлячись, як її син м'яко відкинув м'яч гарненькій повнощокій дівчині, що, кинувшись за ним, промахнулась, не спіймала і з удаваним розпачем вигукнула. «Ні, я абсолютно безнадійна». У перерві Біллі нарешті помітив Гретхен, що стояла за першою базою, і підійшов до неї. «Привіт, мати!» – цілуючи її в щоку, сказав він. Коли він побачив значок «Геть атомну бомбу», в очах у нього спалахнули глузливі іскорки. «Я ж казав, що ти легко мене знайдеш». «Сподіваюся, я тобі не заважаю?» – спитала вона, розуміючи, що взяла явно не той тон. «Мовляв, люби мене, адже я твоя мати». «Ніщо ти, звичайно, ні», – відповів він і гукнув. «Гей, хлопці, хто-небудь пограйте за мене. До мене прийшли». Він її не відрекомендував нікому зі своїх друзів. «Може, трохи прогуляємося? Я покажу тобі містечко». «Рудольф і Джин дуже засмутилися, що ти не прийшов на обід», – сказала Гретхен, коли вони відійшли від майданчика. Знову не той тон. «Справді», – байдуже спитав Біллі. «Мені дуже шкода. Рудольф каже, що він уже не перший раз тебе запрошує, але ти так у нього й не був». «Ну, ти ж знаєш, як це буває», – повів він плечима. «Завжди виникає щось несподіване». «Мені було б приємно, коли б ти усе ж таки навідувався до нього хоч зрідка». «Добре, якось зайду. Обговоримо з ним розходження між нашими поколіннями, або те, чому в містечку всі курять марихуану. Його газета дуже докладно висвітлює ці теми». «А ти куриш марихуану?» «Мати, дорога, спустися нарешті з небес у ХХ століття». «Як ти зі мною розмовляєш?»
різко сказала вона. «Сьогодні чудовий день. Ми давно не бачились. Навіщо нам сваритися? Он той будинок – гуртожиток, у якому я жив, коли вчився на першому курсі». «Твоя дівчина теж грала з вами?» Він якось у листі обмовився, що небайдужий до однієї дівчини з їхньої групи. «Ні, до неї на вихідні приїхали батьки, і вона повинна зараз вдавати, що мене не існує в природі. Її батько мене ненавидить, як, власне, і я його. Він стверджує, що я погано на неї впливаю, просто якийсь неандерталець. Ти можеш сказати хоч одне добре слово на чиюсь адресу? Звичайно, наприклад, про Альбера Кам'ю, але, на жаль, він помер. До речі, як там поживає інший мій улюбленець, Еванс Кінселла? Живий-здоровий, на відміну від Кам'ю. Та ну, це так новина, сенсаційна новина. Коли б Колін не загинув, він не був би таким, подумала Гретхен. А вже ж був би іншим. Неуважна, ділова людина сідає за кермо і врізається в дерево. А наслідки цього нещасного випадку все розходяться і розходяться, немов кола по воді, залишаючи свій слід на інших поколіннях. Ти буваєш у Нью-Йорку? Дуже рідко. Наступного разу, коли зберешся, дай мені знати, сказала вона. Я куплю квитки на яке-небудь шоу. Привозь із собою і свою дівчину. Мені хотілося б познайомитися з нею. В ній немає нічого особливого, спробував розчарувати її Біллі. Все одно, гаразд. Ну, а як твоє навчання? Спитала Гретхен. Біллі поморщився. Рудольф каже, що в тебе є проблеми. Він стверджує, що тебе можуть навіть відрахувати з університету. Це цілком реально. Мабуть, у цьому містечку мерові зовсім нічого робити, коли в нього є час перевіряти, скільки лекцій я прогуляв за семестр. Зрозумій, якщо тебе відрахують з університету, ти загримиш в армію. Тобі що, цього хочеться? Наплювати. В армії, напевне, веселіше, ніж на деяких лекціях тут, в університеті. А про мене ти ніколи не думаєш? Знову невірний тон. Абсолютно, класично невірний. Але вже нічого не виправиш. Пташка вилетіла, не впіймаєш. Як ти гадаєш, що буде зі мною, коли тебе пошлють воювати у В'єтнам? Чоловіки воюють, жінки плачуть, відповів Біллі. Чому в нас повинно бути інакше? А ти що-небудь робиш, щоб змінити ситуацію? Щоб зупинити війну, наприклад? Дуже багато студентів по всій країні день і ніч. Недоумки, відрубав Біллі. Тільки даремно марнують час. Війна – це занадто привабливий рекет для сильних світу цього. Начхати їм на те, що репетують кілька нервових молокососів. Звичайно, коли хочеш, я теж можу начепити такий самий значок. Велике діло. Пентагон просто затруситься від страху, довідавшись, що Біллі Еббот виступає за заборону атомної зброї. Біллі. Гретхен зупинилась і глянула йому просто в очі. Тебе взагалі що-небудь у житті цікавить? Мабуть, ні, спокійно відповів він. А що, це погано? Сподіваюся, що це тільки позерство. Дурне, хлоп'яче позерство. Це не позерство, заперечив він. І я давно вже не хлопчик, щоб ти знала. Я вже цілком доросла людина, і, на мою думку, все навколо прогнило. На твоєму місці я на деякий час взагалі забув би про мене. Коли тобі важко надсилати гроші на моє навчання, не надсилай. Тобі не подобається, яким я став, і ти звинувачуєш себе за те, що я таким став? Що ж, можливо, ти справді в цьому винна, а може ні. Вибач, що я так кажу, але я не хочу бути лицеміром. Мені здається, ти будеш значно щасливішою, коли перестанеш взагалі турбуватися про мене. Повернешся до мого дорогого дядечка Рудольфа і твого дорогого Еванса Кінселли, а я піду грати в бейсбол. І він, різко повернувшись, цягнистими кроками пішов стежкою до бейсбольного майданчика. Гретхен довго дивилась йому услід, доки він не перетворив.
Розділ 6. 1967 рік. Джонні Хіт сидів у літаку, що летів на Даллас, і переглядав папери, які діставав з туго набитого портфеля. Рудольф робив те саме. Йому треба було невдовзі подати до муніципалітету бюджет на наступний рік, і він невдоволено супився, перегортаючи товстий кошторис рахункового департаменту. Ціни неухильно росли. Поліції, пожежникам, викладацькому складові державних шкіл, дрібним чиновникам. Усім їм належало підвищити платню. До того ж, у нього справжню тривогу викликало зростання кількості людей, що одержують допомогу за соціальним забезпеченням, особливо серед негритянського населення міста. У найближчих планах було будівництво нового водоочисного колектора. Геть усі протестували проти зростання податків, шукали всілякі лазівки, а фінансова допомога від штату і федерального уряду залишалася на попередньому рівні. «Ну от», – подумав він, – «навіть на висоті 30 тисяч футів доводиться займатися фінансовими питаннями». Джонні Хіт зараз теж думав про гроші, але йому було легше, бо він думав про свої гроші і гроші Рудольфа. Після смерті батька Бред Найп перевів свій офіс із Тулси в Даллас, і зараз вони летіли в Техас, щоб поговорити про долю своїх капіталовкладень у його нафтову компанію «Пітер Найт і син». Такою була головна мета їхньої поїздки. Останнім часом щастя зраджувало Бреда, і Джонні з Рудольфом, як з'ясувалося, вкладали гроші в одну порожню свердловину за іншою. Та й ті нафтові колодязі, що вступили в експлуатацію, раз у раз стикалися з цілою низкою катастрофічних неприємностей. То в нафті з'являлася солона вода, то обрушувався глинистий сланець, то в геологорозвідників на шляху виникали непередбачені тверді геологічні формації, і буріння потребувало додаткових витрат. Джонні Хіт, провівши своє негласне розслідування, дійшов висновку, що Бред хімічить. Подає у звітах неправдиву інформацію і краде в такий спосіб у них гроші. І чималі гроші, причому робить це давненько. Цифри, які Джонні подав Рудольфу, здалися тому цілком переконливими. Але він не квапився вживати щодо Бреда якихось заходів, доки все не з'ясує з ним віч-навіч. Хіба могла людина, яку він знав стільки років, виявитись такою паскудою? Важко повірити в це, навіть знаючи лиху вдачу Вірджинії Колдервуд. Літак приземлився, але Бред їх не зустрів. Замість себе він прислав свого помічника, високого огрядного чоловіка в солом'яному капелюсі, в полотняному смугастому піджаку з вузькою краваткою-шнурком. Він вибачився. «У містера Найта важлива нарада», – сказав він. І по шосе, на якому раз у раз від пекельної спеки виникали дивні міражі, одвіз їх у своєму кадилаку, оснащеному кондиціонером, до готелю в центрі Далласа, де Бред винайняв їм номер з вітальнею і двома спальнями. Готель був новий, і номери було декоровано так, щоб, на думку дизайнера, задьмарити все, що існувало в цій галузі в епоху Другої імперії. На довгому столі уздовж стіни вишукувалася батарея із 6 пляшок бурбона, 6 шотландського віскі, 6 джину і горілки, плюс пляшка вермуту, відро набите кубиками льоду, кілька дюжин пляшечок кока-коли, цілий кошик лимонів, величезна ваза з розкішними фруктами та безліч склянок і келишків різних розмірів і конфігурації. «Пиво і шампанське у холодильнику», – сказав помічник, – «коли, звичайно, це вам більше подобається. Все за рахунок містера Найта. Ви його гості». «Ми відлітаємо вже завтра», – зауважив Рудольф. «Містер Найт розпорядився, щоб я влаштував вас комфортно, джентльмени», – відповів помічник. «Не забувайте, що ви не деінде, а в Техасі». Коли б у захисників Аламо виявилась під рукою вся оця випивка, то вони трималися б і досі,
покепкував Рудольф. Помічник ввічливо засміявся. Потім сказав, що містер Найт, напевно, звільниться не раніше 5-ї вечора. Зараз лише перевалило на 4-ту. «Не забудьте», – сказав він, прощаючись, – «коли вам щось знадобиться, негайно телефонуйте мені в контору». «От вона, показуха», – сказав Джонні, обводячи рукою апартаменти і довгий стіл з горою випивки. Рудольф відчув легке роздратування на Джонні, і вічно він сунеться зі своїми підозрами. «Мені треба зробити кілька дзвінків», – сказав він. «Коли прийде Бред, постукай». Рудольф прийшов у свою спальню і зачинив за собою двері. Спершу він зателефонував додому. Він намагався дзвонити Джин щонайменше тричі на день. Рудольф усе-таки дослухався до поради Гретхен і тепер не тримав міцних напоїв у домі. Але ж у Їдбі було повно винних магазинів і ще більше барів. Та сьогодні в нього не було жодних причин для хвилювання. Джин здавалася такою безтурботною, такою веселою. Вона везла Ініт на її перше дитяче свято. 2 місяці тому Джин сіла за кермо в нетверезому стані. Їхня маля сиділа на задньому сидінні і розбила машину вщент. Але вона сама і Ініт відбулися лише подряпинами. «Як тобі Даллас?» – спитала вона. «Техасцям, очевидно, подобається», – відповів Рудольф. «Але для решти людства він просто нестерпний». «Коли повертаєшся?» «Постараюся швидше». «Не затримуйся», – сказала Джин. І він не пояснив їй, чому вони полетіли з Джонні в Техас. Не хотів її засмучувати, доки до кінця не з'ясує ситуацію. Потім він зв'язався зі своїм секретарем у муніципалітеті. Це був дещо женоподібний, але завжди незворушний молодик. Утім, сьогодні він не був таким безтурботним, як звичайно. Ранком перед будівлею редакції газети «Сентінел» студенти влаштували гучну демонстрацію, протестуючи проти надрукованої в ній редакційної статті за збереження в університеті кафедри підготовки офіцерів-резервістів. Рудольф сам особисто схвалив статтю, адже вона була написана в помірному тоні і не закликала до примусового вишколу. На його думку, на кафедру повинні були приходити ті студенти, що хотіли зв'язати своє майбутнє з військовою кар'єрою, а також ті палкі патріоти, які готові будь-якої хвилини, в разі необхідності, виступити на захист своєї країни. Але голос розуму, на жаль, так і не зумів переконати студентів, змусити їх пом'якшити свою позицію. У вікна полетіло каміння і довелося викликати поліцію. Секретар повідомив, що йому телефонував президент університету Дорлекер. Він був у поганому настрої, обурювався і сказав дослівно таке: «Якщо він мер, то чому його немає на робочому місці?» Рудольф не хотів розкривати перед секретарем характер своєї ділової поїздки. В його офісі, виявляється, побував шеф місцевої поліції Отман. І він був дуже засмучений тим, що сталося. «Виникли серйозні, дуже серйозні ускладнення», – сказав він. «Мерові краще швидше повернутись». Уже двічі телефонували з головного поліційного управління в Олбані. Делегація представників негритянського населення у Їдбі вручила петицію. Щось щодо плавального басейну. «Цього досить, Уолтере», – втомлено зупинив його Рудольф. Поклав слухавку і ліг на ліжко, просто на блакитне, слизьке шовкове покривало. Як мер міста він одержував 10 тисяч доларів на рік, але віддавав усі ці гроші на потреби благодійності. Безкорисливе служіння суспільству. Нічого не вдієш. І він підвівся з ліжка, зловтішно побачивши, що на шовковому покривалі лишились брудні плями від його черевиків, і війшов у вітальню. Джонні, сидячи за величезним письмовим столом у жилетці, вивчав розкладені папери. «Цей сучий син непогано нас нагрів. У цьому не може бути жодних сумнівів», – сказав він. «Залиш усе це на потім», – порадив Рудольф. «Зараз у самовідданого і вірного слуги народу клопоту повна голова».
хлюпнувши у склянку з льодом кока-коли, і він підійшов до вікна, глянув на Даллас. Місто виблискувало на спеці, зіймаючись угору з дна безплідної долини безглуздим вулканічним виверженням металу, змішаного зі склом, наслідок якогось космічного катаклізму. Рудольф повернувся до спальні. Назвав телефоністці номер телефону шефа поліції в Уїтбі. Очікуючи дзвінка, розглядав себе в дзеркалі. Так, і він справді схожий на втомлену людину, якій потрібен відпочинок. Цікаво, коли в нього станеться перший серцевий напад? За статистикою, в Америці інфаркти трапляються тільки у бізнесменів. Він десь читав про це. Але теоретично він уже давно покінчив з бізнесом. Професори живуть довго, майже вічно, як і більшість генералів. Про це він теж десь читав. Судячи з голосу Оттамана в слухавці, той перебував у сумному настрої. Але він завжди був таким. Своє ремесло, боротьбу зі злочинністю, він вважав принизливим. Бейлі, що був шефом поліції, якого Рудольф посадив за грати, завжди здавався добродушним, веселим, щасливим, і Рудольф шкодував про те, що його довелось посадити. Чесній людині важко уникнути меланхолії. «Ми розворушили осине гніздо, пане мер», – сумно сказав Оттаман. Офіцер Слаттері сьогодні о 8:30 ранку спіймав першокурсника в Уїдбі. Він курив марихуану. Подумати тільки, о 8:30 ранку. Оттаман, людина сімейна, чітко дотримувався розпорядку дня, і ранкові години для нього були святі. Обшукавши його, поліцейський знайшов при ньому унцію з лишком наркотику. Перш ніж спровадити його до в'язниці, він довго розмовляв з хлопцем. Той зізнався, що у гуртожитку принаймні 50 його однолітків курять гашиш і марихуану. Якщо ми зробимо там обшук, то знайдемо не менше фунта зілля. У хлопця є адвокат, і до вечора його доведеться відпустити під заставу. Але цей адвокат уже, напевно, комусь про все розпатякав. І що тепер накажете робити нам? Пізніше мені зателефонував президент Дорлекер і порадив більше ніколи не з'являтися в студентському містечку. За кого ж він мене має? Університет у Гідбі – це вам не Гавана і не Буенос-Айрес, чорт візьми, і він знаходиться в межах міста, а закон є закон. Так, непоганий денюк я вибрав для поїздки у Даллас, подумав Рудольф. Сажіть хвилинку, дайте подумати. Якщо ви забороните вживати необхідних заходів, пане мер, рішуче заявив начальник поліції, можете вважати, що я вже подав у відставку. Ох, ці мені чесні служаки, подумав Рудольф. Коли-небудь він сам спробує марихуану, щоб зрозуміти, через що весь цей галас. Може, саме це треба джин? Між іншим, адвокат затриманого... «Він же адвокат Леона Гаррісона», – повідомив йому Оттаман. «Він уже побував у мене, цікавився, що ми збираємося робити. Каже, що необхідно терміново скликати надзвичайну раду опікунської ради університету». «Гаразд», – примирливо сказав Рудольф. «Зателефонуйте Дорлекеру. Скажіть, що переговорили зі мною, і я розпорядився провести обшук у гуртожитку сьогодні о 8:00 вечора». Дозвіл на обшук дасть суддя Сатерлі. Тільки нехай ваші хлопці залишать свої кийки вдома. Я не хочу, щоб були неприємні інциденти. Чутка про це піде гуляти містом. І, можливо, у студентів вистачить розуму викинути всю цю гидоту, перш ніж ми туди прискочимо. «Ви не знаєте сучасної молоді, пане мер», – сумно сказав Оттаман. «Їм не вистачить розуму навіть на те, щоб витерти собі під носом». Рудольф назвав йому номер свого телефону в готелі і звелів зателефонувати одразу після обшуку. Поклавши слухавку, він допив колу. У літаку їх нагодували якоюсь жахливою гидотою, і тепер він відчував сильну печію. До того ж, через власну дурість він перехилив пару коктейлів
«Манхеттен», який стюардеса люб'язно поставила на його тацю. Чомусь він завжди, перебуваючи в повітрі, пив «Манхеттен» і ніколи цього не робив на землі. Цікаво, чому? Чи не криється в цьому якийсь таємний смисл? Задзвонив телефон. Йому здалося, що це телефон у спальні Джонні. Почекав трохи. Хай той візьме слухавку. Але виявилося, дзвонив його телефон. Він підняв слухавку. «Руді?» – впізнав він голос Гретхен. «Так, це я». Відтоді, як вона сказала, що Джин – алкоголічка, їхні стосунки стали натягнутими. Гретхен мала рацію, але від цього взаємне відчуження лише посилилось. «Я телефонувала тобі додому. Джин сказала, де ти? Сподіваюсь, я тебе не потурбувала?» Гретхен сама здавалася чимось заклопотаною. «Та ні», – збрехав Рудольф, – «я тут ледарюю на цьому знаменитому курорті». «Далласі на водах! А ти звідки телефонуєш?» «З Лос-Анджелеса. Не стала б тебе турбувати, але зараз я просто божеволію». «Вона вибрала підходящий час і місце, щоб божеволіти», – подумав він. «Що сталося?» «Це все через Біллі. Ти знаєш, що місяць тому він покинув університет?» «Ні», – зізнався Рудольф. «Він ніколи не ділиться зі мною своїми секретами». «Він зараз у Нью-Йорку, живе з якоюсь дівчиною». Гретхен, Люба, намагався урезонити її Рудольф. «Півмільйона хлопців цієї самої хвилини живуть з дівчатами. Радій, що не з хлопцем». «Я не про це. Його призивають до армії, адже він уже більше не студент». «Може, це й на краще. За 2 роки армія зробить з нього справжнього чоловіка». «У тебе, донька, і тобі легко так казати», – з гіркотою мовила Гретхен. «А в мене син, єдиний. Не думаю, що коли йому прострелять голову, він стане справжнім чоловіком». «Заспокойся, Гретхен. Це не означає, що раз хлопця призивають, то за 2 місяці його автоматично вб'ють. А скільки хлопців дослужують весь термін і повертаються додому без єдиної подряпини?» «Саме тому я й телефоную тобі», – вела далі Гретхен. «Я прошу тебе зробити все, щоб він справді повернувся додому без єдиної подряпини». «Чим я можу тобі зарадити?» «Ти знаєш багатьох у Вашингтоні. Коли хлопець покинув навчання і в нього гарне здоров'я, ніхто, повір, не зможе звільнити його від армії. Ніхто, навіть люди з Вашингтона». «Я розумію. На це важко розраховувати, судячи з того, що кажуть і пишуть. Але я не прошу тебе відмазати Біллі від військової служби». «Тоді що я повинен зробити?» «Постарайся скористатися своїми зв'язками, щоб його не послали у В'єтнам». Рудольф важко зітхнув. «Так, він справді знав декого з впливових людей у Вашингтоні, які могли б це зробити, і, напевно, охоче зробили б, аби він попросив їх про таку послугу. Але він більше всього на світі ненавидів цю дріб'язкову, закулісну дипломатію з метою домогтися якихось привілеїв. Такі методи підривали його непорушні моральні підвалини, ставили під сумнів справжню причину його вступу на ниву служіння суспільству. Інша справа – світ бізнесу. У світі бізнесу завжди можна звернутися до когось із впливових осіб, попросити знайти дохідне містечко для свого племінника або кузена. І це цілком нормально. Усе залежало від того, чим ви були зобов'язані такій людині, чого сподіваєтесь од неї в майбутньому і взагалі, чи подобається вона вам. У такому разі можна допомогти племінникові або кузенові і зробити це, не моргнувши оком, з чистим сумлінням. Але використовувати владу, щоб відвести від сина, сестри загрозу загибелі, владу, якої ти домігся за допомогою голосів твоїх виборців, людей, яким ти обіцяв слугувати вірою і правдою і представляти їхні інтереси, неухильно дотримуючись закону? Ні,
Це зовсім інше. Адже тисячі інших хлопців, таких самих, як Біль, такого ж віку, забирають до армії. І вони можуть бути вбиті. А він, Рудольф, активно цьому сприяє і мовчки схвалює. «Гретхен», – сказав він, підвищуючи голос, щоб не заважало гудіння в слухавці. «Може, тобі пошукати іншого способу?» «Крім тебе, є тільки одна людина, яка може мені допомогти», – сказала Гретхен, починаючи дратуватись. «Це брат Коліна Берка. Він генерал, служить у військово-повітряних силах. Але він зараз у В'єтнамі. Я впевнена, що він зі шкури виліз би, аби тільки Біллі ніколи не почув жодного бойового пострілу». «Та не кричити», – сказав Рудольф, відводячи від вуха слухавку. «Я тебе добре чую. Послухай, що я тобі кажу». Тепер вона вже не кричала, а репетувала, немов у неї почалася істерика. «Якщо ти відмовляєшся мені допомогти, я поїду у Нью-Йорк і заберу з собою Біллі. Ми з ним виїдемо або до Канади, або до Швеції. І я обіцяю тобі, буде великий скандал, коли я розповім усім, чому я так зробила». «Боже, Гретхен, утямся!» – намагався заспокоїти її Рудольф. «Що з тобою? У тебе починається клімакс!» Він чув, як вона жбурнула слухавку на протилежному кінці дроту. Повільно підвівшись, він підійшов до вікна, знову обвів поглядом Даллас. Місто не мінялося. Дивись на нього хоч зі спальні, хоч із салону. «Ну і сімейка», – подумав він. Сам не знаючи чому, він завжди намагався захистити свою сім'ю. Він допомагав батькові коло печей і розвозив булочки. Підтримував матір до самої смерті. Він не погидував мати справу з приватним детективом. Витримав цю жахливу сцену з Віллі Ебботом. Допоміг Гретхен розлучитись і зв'язав дружні стосунки з її другим чоловіком. Завдяки йому в Томаса з'явилися великі гроші, і той зміг покінчити з тим страшним життям, яке його мало не засмоктало. Прилетів з іншого краю континенту на похорон Коліна Берка, щоб підтримати родину. Узяв на себе весь тягар відповідальності, коли вирішив забрати зі школи цього невдячного і нахабного Біллі, коли хлопчику стало там не сила бути. І він же влаштував його до університету у Їдбі. Хоча у Біллі були такі оцінки в атестаті зрілості, що він не зміг би вступити навіть до технічного училища. Це він заради матері розшукав Томаса в готелі «Егейський моряк», а потім довідався адресу Шульца, повернув йому гроші і найняв адвоката, щоб Томас знайшов свого сина і розлучився з цією повією. Він не чекав за все це подяки. І ніхто з них йому не подякував як слід. Нехай. Адже він робив це не заради подяки, а заради того, щоб бути завжди чесним перед самим собою. Він усвідомлював свої обов'язки перед собою і перед іншими, і коли б він їх не виконував, то не зміг би спокійно жити. Але як виконати ці обов'язки до кінця, коли їх не стає менше, а навпаки, дедалі більше? Ось у чому проблема. Він знову підійшов до телефону, замовив розмову з Гретхен у Лос-Анджелесі. Коли сестра зняла слухавку, він сказав: «Добре, Гретхен, я зупинюсь на зворотному шляху у Вашингтоні і постараюся щось зробити. Прошу тільки про одне. Не треба так хвилюватись». «Дякую, Руді», – тихо відповіла вона. «Я знала, що ти допоможеш». Бред, як і попереджав його помічник, прийшов у готель о 17:30. Від техаського пекучого сонця і техаських міцних напоїв пика його стала ще червонішою. Він розповнів і був сама привітність. На ньому був темний у смужку літній костюм і пожмакана блакитна сорочка з великими перловими запонками. «Даруйте, що я не міг зустріти вас в аеропорту», – почав він з порога. «Але, сподіваюся, мій помічник зробив усе, як треба».
Він плеснув у келих на кубик з льодом віскі і весь сяючи невидно дивився на своїх друзів. «Вам, хлопці, давно пора було зробити мені візит. Приїхати сюди, на південь, щоб на власні очі побачити, звідки до вас течуть грошики. Ми зараз буремо нову свердловину, і, можливо, завтра я орендую літак, і ми злітаємо глянути, як там ідуть справи. А в суботу сходимо на бейсбольний матч. Місця найкращі. В центрі, якраз навпроти 50-ярдової лінії. Найголовніша гра сезону. Техас проти Оклахоми. Там будуть донестями горлати 30 тисяч блаженних п'яниць. Шкода, що зараз тут немає Вірджинії. Вона буде просто в розпачі, коли довідається, що ви були тут і поїхали, не дочекавшись її. Вона зараз на півночі, гостює у свого татусика. Наскільки я знаю, він не здужає. Лишається сподіватися, що нічого серйозного. Мені справді подобається цей старий. Досить важко було витримати все це одразу. Нестримано, показну гостинність і запеклий натиск багатослів'я, характерного для жителів півдня. «Вгамуйся, Бреде, прошу тебе», – сказав Рудольф. «По-перше, нам добре відомо, чому тут немає Вірджинії. І ми знаємо, що вона не гостює в татусика, як ти намагаєшся нас переконати». Два тижні тому до нього в офіс зайшов Колдервуд і повідомив, що Вірджинія поїхала від Бреда назавжди, бо той підчепив якусь акторку в Голлівуді і тепер тричі на тиждень літає до неї з Далласа. До того ж, у нього були великі фінансові неприємності. Саме після візиту Колдервуда Рудольф почав підозрювати недобре і зателефонував Джонні. «Друзяко», Бред ковтнув віскі, «не розумію, про що ти?» «Я щойно розмовляв з дружиною по телефону. Вона сказала, що повернеться з дня на день і...» «Ти не розмовляв з дружиною, і вона сюди ніколи більше не приїде, Бреде», сказав Рудольф. «І ти чудово це знаєш». «Як і багато чого іншого», втрутився в розмову Джонні. Він стояв між Бредом і дверима, немов побоюючись, щоб той раптово не втік. І ми теж знаємо. «Боже!» – насторожено мовив Бред. «Якби ви не були моїми друзями, яких я знаю все життя, то я б сказав, що ви мене недолюблюєте». Незважаючи на те, що в номері працював кондиціонер, Бред спітнів і на блакитній сорочці проступили темні вологі плями. Він знову налив собі віскі, і коли він клав у склянку лід, його короткі товсті пальці тремтіли. «Давай викладай, Бреде», – сказав Джонні. «Ну що ж», – засміявся Бред. Точніше, спробував засміятися. «Може, я іноді справді дозволяв собі трохи гульнути. Але ти ж мене знаєш, Руді. В мене немає тієї сили характеру, що в тебе. І я не в змозі перебороти спокусу, коли переді мною миготять кругленькі, обтягнуті штанцями жіночі сідниці. Але Вірджинія все сприймає надто серйозно. Робить з мухи слона, вона...» «Нас не цікавиш ні ти, ні Вірджинія», – сказав Джонні. «Нас цікавить тільки одне. Куди поділися наші гроші?» «Та ж ви щомісяця одержували фінансовий звіт», – відповів Бред. «Так, одержували», – підтвердив Джонні. «Останнім часом, щоправда, нам трохи не щастить». Бред витирав під з обличчя великою ляною носовою хусточкою з вишитою монограмою. «Як казав мій батько, хай благословить Господь його душу, що до нафтового бізнесу, не знаючи броду, не лізь у воду». «Ми тут провели деякі перевірки», – монотонно вів далі Джонні. «І дійшли висновку, що торік ти вкрав у кожного з нас по 70 тисяч доларів». «Ви, хлопці, мабуть, жартуєте?» – сказав Бред. Обличчя в нього почервоніло. На ньому застигла посмішка, немов припаяна навічно праскою до його червоної,
туго натягнутої шкіри над вологим, спітнілим комірцем сорочки. «А чи ви жартуєте, хлопці, правда? Це ж розіграш! 140 тисяч доларів? О, Боже!» «Бреде!» – застережливо почав Рудольф. «Гаразд!» – зітхнув Бред. «Як я розумію, ви не жартуєте». Він важко опустився на квітчасту канапу. Важкий, втомлений чоловік з похилими плечима сумно сидів на обтягнутій яскравою тканиною шикарній канапі в найшикарнішому номері найшикарнішого готелю Далласа. «Гаразд, я розповім вам, як усе сталося». А все сталося так. Бред зустрів юну зірку на ім'я Сандра Ділсон. Це відбулося рік тому, коли він поїхав до Голлівуду в пошуках нових інвесторів для свого бізнесу. «Мила, безневинна дівчина», – промовив Бред. Він палко закохався, але вона довго не дозволяла йому доторкнутися до неї навіть пальцем. Щоб справити на неї належне враження, він почав купувати їй коштовні прикраси. «Ви собі навіть уявити не можете, скільки деруть тут, у цьому місці, за камінці. Це просто жах», – обурювався Бред. «Начебто тут усі друкують гроші». І щоб справити на неї ще більше враження, він зачастив на кінські перегони, де робив запаморочливі ставки. «Правду кажучи», – провадив він, – «ця дівчина носить на собі коштовності на суму 400 тисяч доларів, і я за все заплатив сповна. Але в ліжку з нею я переживав такі миті, що ні краплі не шкодую про це. Я люблю її. Я втратив через неї розум і пишаюся цим. І я готовий відповісти за всі можливі наслідки». Для того, щоб роздобути гроші, Берет почав підробляти свої щомісячні звіти. Він видавав за перспективні погані родовища, бурив свердловини, що давним-давно були вичерпані до дна і покинуті багато років тому. Завищував у 10, а іноді у 15 разів вартість використовуваного нафтового обладнання. Разом з ним у змову вступив головний бухгалтер, і Бред щедро платив йому, щоб той тримав язик за зубами. До нього надходили тривожні запити і від інших інвесторів, але йому якимсь чином щастило від них відбиватися. «Скільки в тебе на сьогодні інвесторів, які беруть участь у твоєму бізнесі?» – спитав Джонні. «52». «52 ідіоти!» – з гіркотою зауважив Джонні. «Я ніколи нічого подібного раніше не робив», – сказав Бред, «наче нічого й не сталося. У мене бездоганна ділова репутація в Оклахомі і тут, в Техасі. Спитайте у будь-кого. Люди мені довіряли завжди, і в них були всі підстави для цього». «Ти сядеш у в'язницю, Бреде», – холодно кинув Рудольф. «Ти цього не зробиш, Руді, адже правда? Ти не вчиниш так зі своїм кращим другом, який сидів з тобою поруч на випускному вечорі». «Саме так я і вчиню», – увірвав його Рудольф. «Стривайте, за старих їх Джонні. Ще рано говорити про в'язницю. Нас більше зараз цікавить інше. Яким чином можемо ми повернути свої гроші, перш ніж саджати цього ідіота за грати?» «Ну, це інша річ. Зі мною слід розмовляти розумно». «Які в тебе на даний момент активи?» – спитав Джонні. «Оце вже інша розмова», – повторив Бред. «Ось тепер ми говоримо по-діловому. Я поки що чистий. Ще користуюся кредитом». «Щойно ти вийдеш з цієї кімнати, Бреде», – сказав Рудольф. «Тобі не дадуть у жодному банку на території всієї країни і 10 центів у кредит. Про це я вже подбаю, будь певен. Нехай знає, що він йому бридкий. Навіщо приховувати?» «Джонні!» Бред із благанням в очах повернувся до Джонні. «Але ж це помста. Поговори з ним, Джонні. Я розумію, що він на мене трохи ображений, але бути таким мстивим...»
Я запитав тебе про твої активи. Продовжував наполягати Джонні. Ну, коли судити із звітності, сумно відповів Бред, то картина не дуже оптимістична. Він посміхнувся, не втрачаючи надії на те, що зможе викрутитись. Але мені вдалося дещо зібрати. Як кажуть, про чорний день. Гроші лежать на депозитах у маленьких сейфах в різних банках. Звичайно, їх не вистачить, щоб розрахуватися сповна. Але вам, хлопці, можу повернути більшу частину. «Це випадково не гроші Вірджинії?» – спитав Рудольф. «Гроші Вірджинії? Де ж там?» – презирливо пирхнув Бред. «Цей старий скнара давав гроші з такими умовами, що на них я не зміг би купити собі навіть хот-дог, коли б здихав з голоду в брудній канаві». «Він був значно розумнішим за нас», – сказав Рудольф. «Боже, Рудольфе», – заблагав Бред, – «скільки можна торочити одне й те саме? Мені так незручно». «І скільки в тебе готівкою?» – спитав Джонні. «Але ж, Джонні», – відповів Бред, – «про ці гроші немає відомостей у жодному з фінансових звітів компанії». «Я все розумію. Скільки?» «Близько 100 000», – відповів Бред. «Можу виплатити кожному з вас по 50 000 від розписку і особисто гарантувати, що решту виплачу пізніше». «Коли?» – безцеремонно спитав Рудольф. «Ну, ми зараз буримо деякі свердловини». Рудольф з його голосу одразу зрозумів, що той бреше. «Потім можу з'їздити до Сандри, пояснити їй ситуацію, що склалась. Скажу, що я зараз у лайні, попрошу повернути мені дещо з подарованих їй коштовностей». «І ти справді вважаєш, що вона поверне?» Рудольф недовірливо похитав головою. «Вона дуже мила дівчинка, Руді. При нагоді я тебе з нею познайомлю». «Послухай, Бреде, заради Бога, стань ти нарешті дорослою людиною!» Різко урвав його Рудольф. «Зачекай тут», – сказав Бредові Джонні. «Нам треба переговорити з Руді наодинці». Він навмисно повільно взяв зі столу папери, над якими працював, і пішов до дверей спальні Рудольфа. «Послухайте, хлопці, не заперечуєте, якщо я налю собі ще трохи?» Рудольф пішов за Джонні, і той зачинив за ним двері спальні. «Нам треба прийняти рішення», – сказав він. «Коли він не бреше, і в нього справді є 100 000 чи близько того, ми можемо взяти їх і таким чином компенсувати наші збитки. Коли ж ми їх не візьмемо, то доведеться скликати нараду кредиторів і, очевидно, оголосити його банкротом, чи навіть порушити проти нього судову справу. Усі кредитори в такому випадку одержать або по рівній частці, або пропорційно до їх капіталовкладень і фактичної заборгованості Бреда в кожному з кредиторів. Чи має він право заплатити нам і не заплатити іншим?» «Але ж він поки що не банкрут», – відповів Джонні. «Гадаю, це питання не може виникнути в суді». «Робити нічого», – сказав Рудольф. «Нехай ці 100 000 підуть у спільний казан. Сьогодні ж увечері ми відберемо в нього ключі від сейфа, щоб він не зняв без нас гроші і не ушився». Джон зітхнув. «Я знав, що почую від тебе ці слова», – зітхнув Хіт. «Не перевелися ще лицарі? Якщо він шахрай, то ще це не означає, що я теж повинен стати шахраєм, аби лише компенсувати свої збитки». «Я сказав тільки, що це питання, ймовірно, не виникне в суді», – нагадав Джонні. «Все одно, мене це не влаштовує». Джонні запитально глянув на Рудольфа. «А що ти зробиш, коли я зараз піду до нього і скажу?» «Гаразд, я забираю свою половину і вибуваю з гри». «Я повідомлю про твій вчинок на зустрічі кредиторів», – рівним, спокійним тоном відповів Рудольф. «Подам на тебе в суд і зажадаю відшкодування заподіяного збитку». «Здаюсь, мій любий», – миролюбно сказав Джонні. «Ну що можна протиставити чесному політикові?» Вони повернулись у вітальню.
Берет стояв коло вікна з келихом у руці. Найкращі квитки на найкращу гру сезону лежали в нього у гаманці. І дивився на своє улюблене місто – Даллас. Джонні сказав йому, яке рішення вони прийняли. Він мовчки кивнув, не зовсім розуміючи. «І завтра май на увазі. Ти повинен бути тут рівно о 9:00», – сказав Рудольф. «До відкриття банків. Ми підемо з тобою, подивимось на сейфи, про які ти розповів, і самі подбаємо про твої гроші. Випишемо тобі розписку для звітності. Якщо спізнишся бодай на хвилину, я негайно повідомлю поліцію і висуну проти тебе обвинувачення в шахрайстві». «Груді», – жалісливо промовив Бред. «І коли хочеш зберегти свої модні, дорогі перлові запонки», – вів далі Рудольф, «то ліпше заховай їх подалі, бо наприкінці місяця місцевий шериф з'явиться до тебе, щоб описати усе твоє майно, включаючи і ось цю блакитну сорочку, що на тобі». «Ех ви», – упалим голосом почав Бред, – «вам, хлопці, не зрозуміти, що це таке. Ви багаті, у вас дружини-мільйонерки, у вас є все, що ви хочете, і буде все, що побажаєте. Ви уявити навіть собі не можете, що таке опинитися в моєму становищі». «Не витискай з нас сльозу», – грубо урвав його Рудольф. Його ще ніхто в житті так не дратував і не злив, як цей Бред. Він ледве стримувався, щоб не накинутись на нього з кулаками. «Будь тут завтра о 9:00 ранку». «Буду», – пообіцяв Бред. «Наскільки я розумію, ви навряд чи захочете зі мною повечеряти». «Забирайся звідси, доки я тебе не вбив», – гаркнув Рудольф. Бред позадкував до дверей. «Ну що ж, бажаю вам приємно провести час у Далласі. Чудове місто. І не забувайте, він жестом обвів номер і вишукувані на столі пляшки. Все це за мій рахунок». І вийшов з кімнати. Вранці в Рудольфа не було часу, щоб зателефонувати додому. Бред прийшов рівно о 9:00, як йому наказали, із низкою ключів від сейфів у різних банках Далласа. Очі в нього були червоні, ніби він не спав усю ніч. Рудольф і Джонні повечеряли в готелі на випадок, коли Отман зателефонує. Але він не зателефонував. Рудольф зрозумів його мовчання як знак того, що в університетському містечку у Їдбі усе обійшлося, і що страхи шерифа поліції виявились явно перебільшеними. Рудольф із Джонні і Бредом, що плівся за ними, мов на налигачі, зайшли до контори одного адвоката, знайомого Джонні. Він оформив доручення на ім'я Джонні, що давало тому право діяти як повноправному представникові Рудольфа. Джонні залишався на кілька днів у Далласі, щоб розгребсти усю цю купу лайна. Потім у супроводі клерка-свідка з адвокатської контори вони ходили від одного банку до іншого, спостерігаючи за тим, як Бред уже без своїх перлових запонок відкривав свої сейфи і витягав звідти акуратно складені пачки грошей. Усі четверо старанно перераховували купюри, після чого клерк виписував доручення, а Рудольф і Джонні засвідчували своїми підписами, що вони одержали зазначену суму від Бреда, і ставили дати. Після того, як клерк звіряв цей папірець, вони піднімалися зі сховища в операційний зал банку і там оформляли загальний внесок на свої імена – Рудольфа Джордаха і Джонні Хіта. Будь-які вилучення коштів з цього рахунку тепер можуть здійснюватись, тільки коли на грошовому документі стоятимуть обидва їхні підписи. Всю цю процедуру Рудольф і Джонні розробили до дрібниць уночі, цілком усвідомлюючи, що всі угоди – з Бредфордом Найтом тепер вимагають якнайретельнішого контролю. Після того, як було відкрито останній сейф, загальна сума досягла 93 тисяч доларів. Бред таким чином виявився досить точним у своїх підрахунках того, що відклав, як він казав, на чорний день. Ні Джонні, ні Рудольф не поцікавилися, звідки ці гроші. Хай це з'ясовують інші. Після візиту до адвоката і походів по далласських банках, на які пішов майже весь ранок,
Рудольфу довелося поквапитися, щоб не спізнитися на літак, який вилікав з Далласа до Вашингтона о півдні. Вибігаючи зі своїх апартаментів з валізою і невеликим портфелем, він кинув прощальний погляд на батарею пляшок на столі. Відкриті були лише пляшечка кока-коли, яку випив він сам, і пляшка віскі, з якої наливав собі Бред. Бред запропонував одвести його в аеропорт на своїй машині. «Сьогодні вранці», – сказав він, намагаючись посміхнутися, – «в мене ще є Кадилак, так що можу ним користуватися». Але Рудольф відмовився і взяв таксі. Сідаючи в машину, він попросив Джонні зателефонувати йому в офіс і попередити секретаря, що сьогодні ввечері він додому не приїде. Зупиниться на одну ніч у Вашингтоні в готелі «Мейфлауер». У літаку він відмовився від обіду і від двох манхеттенів, належних пасажирам першого класу. Діставши з портфеля кошторис з попередніми оцінками рахункового управління, він занурився у роботу, але ніяк не міг сконцентрувати свою увагу на цифрах. Він усе ще думав про Бреда, про цього приреченого, затаврованого ними банкрута, над яким дамокловим мечем завис вирок. Розоритися і через що? Через якусь голлівудську повію, що зуміла викачати з нього гроші? Аж нудить від усього цього. Він кохає її, запевняє Бред. Вона цього гідна. Ах, це кохання. П'ятий вершник апокаліпсису. Принаймні тут, у Техасі. Просто неможливо асоціювати Бреда з такими високими почуттями, як кохання. Ця людина народжена для салонів і борделів. Рудольф завжди був у цьому впевнений. Але виявилося, що той здатен кохати. Може, він знав про це і раніше, тільки не хотів зізнатися в цьому самому собі? Може, небажання вірити в те, що Бред здатний на любов, пояснюється його поблажливим ставленням до нього? Адже він сам кохає Джин. Але чи готовий він розоритися заради неї? Відповідь, звичайно, може бути тільки негативною. Невже він не здатний на таке почуття, як цей слинявий, спітнілий чоловічок у пожмаканій сорочці? І чи не було і його провини в тому, що його другові довелося пережити цей жахливий, пронизливий день, і попереду в нього буде ще чимало таких і навіть жахливіших? Коли він стояв на ганку за міського клубу поруч з Колдервудом у день весілля Бреда, холоднокровно позбавляючи його всіх шансів на безтурботне майбутнє, чи не готував він підсвідомо таку гірку долю для Бреда? Коли він, відчуваючи провину, почав укладати свої гроші в бізнес Бреда, чи не передбачав він, що той помститься йому за все єдиним доступним Бреду способом – шахрайством? А хіба він сам не хотів, щоб таке сталося? Щоб нарешті спекатися назавжди Бреда? Помститися йому за те, що той йому не повірив, коли Рудольф розповів усе про Вірджинію? Більше того, коли б він поступився домаганням Вірджинії і переспав з нею, то вона не вийшла б за Бреда заміж і не одвезла б його далеко за межі опіки над його другом. Адже він усі ці роки опікував Бреда, захищав його, в цьому не може бути жодних сумнівів. Спочатку він покликав його на схід, запропонувавши йому роботу, з якою набагато успішніше впоралися б десятки інших кандидатів. Потім старанно навчав його своїй справі, значно переплачуючи йому під час навчального процесу, щоб у голові Бреда визріла ідея про можливості одержання як нагороди за свої старання високої посади у фірмі, як звідти піде Рудольф. Коли з погляду моралі можна опікувати свого друга? Може, взагалі ніколи? Звичайно, було б простіше, пославшись на свою зайнятість, відрядити Джонні Хіта в Даллас самого влаштовувати цю справу.
адже Джонні теж друг Бреда. Він був у нього дружбою на весіллі, але їх не зв'язували такі близькі стосунки, як у Бреда з Рудольфом. Звичайно, відповідати за свої вчинки перед Рудольфом, дивлячись йому в очі, Бредові було набагато важче і болючіше. Він думав про це, але потім відкинув цю думку. Ні, він не буде боягузом. Він здійснив цю поїздку, щоб зберегти повагу до самого себе. А може це марнославство? Може успіх, що постійно сприяв йому, притупив його почуття, зробив його самовдоволеним лицеміром? Коли буде винесено остаточне рішення про банкрутство Бреда, вирішив Рудольф, і він призначить йому пенсію – $5000 на рік. Він буде йому їх виплачувати таємно, щоб про це не пронюхали ні його кредитори, ні уряд. Чи досить цих грошей, яких Бред відчайдушно потребуватиме, і хоч не хоч буде змушений їх прийняти від нього, щоб забути про приниження, якого він зазнав від друга, що повернувся до нього спиною в найтяжчу хвилину його життя. Спалахнув напис на табло «Застебніть ремні». Вони йшли на посадку. Рудольф, засунувши до портфеля папери, зітхнув і клацнув пряжкою ременя. У готелі «Мейфлауер» його чекала записка від секретаря з проханням терміново зателефонувати в Уїдбі. І він піднявся у свій номер, у якому йому ніхто не нав'язував спиртного, і зателефонував у контору. Двічі лінія виявилась зайнятою, і він уже хотів було кинути всю цю нудотну витівку і замість офісу зв'язатися з сенатором, який міг би допомогти йому відмазати білі від армії, щоб він був живий, здоровий і не опинився б у В'єтнамі. Про такі речі, звичайно, по телефону не кажуть, і він хотів запросити сенатора на обід наступного дня. Після зустрічі він розраховував устигнути на літак, що вилітав о півдні до Нью-Йорка. З третьої спроби його все-таки з'єднали з секретарем. «Мені страшенно шкода, пане мер, але, боюся, вам потрібно негайно прилетіти». Голос Волтера був як у стомленої безсонної ніччю людини. Після того, як я пішов додому, почалося справжнє пекло. Але я довідався про це тільки ранком. Хотів одразу зв'язатися з вами, проте не зміг. Що сталося? Що там таке? Нетерпляче перебив його Рудольф. Тут у нас така плутанина, що, боюся, не зможу вам викласти усе по порядку. Зрозуміло розповісти про всі події, говорив Уолтер. Коли учора ввечері Отман спробував проникнути в гуртожиток, студенти забарикадували вхід і не пустили туди поліцейських. Президент Дорлекер намагався змусити Отмана відвести від будинку своїх людей, але той не відріз, відмовився. Вони спробували ще раз увійти в будинок, але студенти почали шпурляти в них чим попало. Отману влучили каменем в око. Кажуть, нічого серйозного. Але його все одно відправили до лікарні, і поліцейські тимчасово відступили. Тим часом інші студенти організували масовий марш протесту, і, боюся, зараз вони всі зібралися перед вашим будинком. Я щойно повернувся звідти. Газон перед будинком у жахливому стані. Місіс Джордах дали заспокійливе і... А решту розкажете, коли я буду в Уїдбі. Я вилітаю першим же літаком. Я так і думав, що ви це зробите, сказав Уолтер і взяв на себе сміливість відрядити Скенлона з вашою машиною. Він чекатиме вас в аеропорту Ла Гуардія. Рудольф схопив валізу з портфелем і поспішив униз. Військова служба Біллі Еббота на якийсь час побуде у стані невизначеності. Скенлон, товстий, натоптаний чоловік, розмовляючи, завжди супів і задихався. Він усе ще числився в поліції, хоч йому було під 60, і його от-от мали спровадити на пенсію. Він страждав на ревматизм, і те, що його призначили на посаду шофера до Рудольфа, сприйняв як акт милосердя.
Щоб усім дати наочний урок економії міської скарбниці, Рудольф продав автомобіль колишнього мера, власність міста, і тепер їздив тільки на своєму власному. «Коли б мені довелося починати все спочатку», – голосно сопучи казав Скенлон, – «присягаюся, я ні за що не пішов би служити в поліцію міста, де є ці кляті студенти або чорнопики». «Скенлоне, прошу вас, обережніше», – дорікнув йому Рудольф. Він намагався з першого дня виправити словник свого водія, але всі спроби виявилися марними. Він сидів на передньому сидінні зі старим поліцейським, який вів машину так повільно, що це дратувало Рудольфа. Сказитись можна. Але Рудольф не міг сам сісти за кермо. Старий би образився. «Сер, я правий», – не вгамовувався Скенлон. «Вони справжні дикуни, звірі. У них не більше поваги до закону, ніж у зграї хижих гієн. А з поліції і взагалі глузують. Мені незручно втручатися у ваші справи, пане мер, але на вашому місці я негайно звернувся б до губернатора штату і попрохав надіслати військо». «З цим ще встигнемо», – сказав Рудольф. «Згадайте мої слова, дійде й до цього. Ви тільки подивіться, що вони накоїли в Нью-Йорку і в Каліфорнії». «Ми з вами не в Нью-Йорку і не в Каліфорнії», – сказав Рудольф. «У нас тут повно студентів і чорнопиких», – уперто гнув своє Скенлон. «Коли б ви тільки побачили на власні очі, що вони виробляли коло вашого будинку вчора, то…» «Я чув про це», – нетерпляче перебив Рудольф. «Вони витоптали газон». «Аби ж тільки це. Я там сам, щоправда, не був, але Руберті мені все розповів». Руберті був теж поліцейським. «Гріх навіть згадати про те, що вони робили», – сказав мені Руберті. «Так і сказав. Гріх навіть згадувати. Вони вимагали вас, виспівували паскудні пісеньки. Молоді дівчата вигукували брудні, непристойні лайки. Потім вирвали з корінням усі дерева в вашому саду. А коли місіс Джордах відчинила двері…» «Невже вона відчинила двері?» – з жахом спитав Рудольф. «Навіщо?» «Розумієте, вони почали кидати у ваш будинок, чим попало. Шматками дерн, багном, пивними бляшанками. І репетували, немов божевільні. Хай виходить цей сучий син, це лайно. Отак вони казали про вас, пане мер. Мені навіть соромно повторювати при вас ці слова. Там були тільки Руберті і Циммерман. Інші поліцейські поїхали у студентське містечко. Ну і що ці двоє могли зробити з натовпом цих дикунів? Їх там зібралося чоловік 300. Так от, як я сказав, місіс Джин відчинила двері і почала на них кричати». «О, Боже!» – видихнув Рудольф. «Вам краще почути це зараз від мене, ніж потім від когось іншого», – сказав Скенлон. «Коли місіс Джордах відчинила двері, вона була п'яна і зовсім гола». Рудольф дивився просто перед собою на червоні вогні машин, що їхали попереду, на яскраві фари автомобілів, що мчали їм назустріч. «Там виявився якийсь фотограф зі студентської газети», – вів далі Скенлон. «Він зробив кілька знімків зі спалахом. Руберті кинувся за ним, але інші студенти перепинили йому шлях, і той ушився. Не знаю, що вони збираються робити з цими знімками, але вони у них у руках». Рудольф наказав Скенлові їхати одразу до університету. Головний адміністративний корпус був яскраво освітлений. З вікон студенти викидали розірвані на шматки документи і обсипали лайкою поліцейських, що вишикувалися в лінію, оточивши будівлю. Поліцейських було украй мало, але в руках у них були вже кийки. Коли вони під'їхали до автомобіля Отмана, що стояв під деревом, Рудольф одразу побачив, для чого їм знадобилася фотографія його оголеної дружини. Збільшена до гігантських розмірів, фотографія голої Джин звисала з вікна другого поверху. У світлі прожекторів
Величезне зображення стрункого, досконалого, без найменшої вади тіла Джин з її повними грудьми, із загрозливо стиснутими кулаками і божевільним лицем звішувалося, як химерний стяг над входом у корпус, просто над викарбуваними на камені словами «Пізнай істину, і вона зробить тебе вільним». Рудольф вийшов з машини. Кілька студентів, що виглядали з вікон, упізнали мера і привітали його диким переможним свистом і улюлюканням. Хтось із них, перегнувшись через підвіконня, несамовито розмахував фотографією голої Джин, і здавалося, що вона виконує якийсь непристойний танець. Отман стояв біля своєї машини, широкою марлевою пов'язкою на оці, через що його кашкет з'їхав на потилицю. Тільки шестеро поліцейських на головах мали шоломи. Рудольф згадав, як півроку тому сам рішуче відмовив Отману в його проханні купити поліції ще дві дюжини шоломів. Тоді Рудольфові здавалося, що це зайві витрати. Без будь-якої передмови Отман сказав: «Ваш секретар повідомив, що ви повертаєтеся, і ми поки що не вдавалися ні до яких дій. Вони тримають заручниками дорлекера і двох професорів. Будинок було захоплено сьогодні о 6 вечора». Рудольф кивнув, очима нишпорячи по фасаду адміністративного корпусу. В одному з вікон цокольного поверху він побачив Квентіна Макговерна. Він уже був аспірантом і навіть отримав роботу асистента на кафедрі хімії. Він глузливо посміхався, дивлячись на те, що відбувається. Рудольф був упевнений, що Квентін його помітив і відчував. Його нахабна посмішка адресована саме йому, Рудольфу. «Хоч би що сьогодні сталося, Отмане, – сказав він, – я хочу, щоб ви неодмінно арештували он того чорношкірого в третьому вікні ліворуч на цокольному поверсі. Його прізвище – Макговерн. Коли не зумієте затримати його тут, візьміть удома». Отман кивнув. «Вони хочуть поговорити з вами, сер. Хочуть, щоб ви пішли до них обговорити ситуацію, що склалася». «Я не маю наміру нічого обговорювати з ними», – заперечливо похитав головою Рудольф. Він не збирався ні з ким вести ніяких переговорів під фотографією оголеної дружини. «Ідіть і звільніть будинок». «Легко сказати», – відповів Отман. «Я вже тричі наказував їм вийти, а вони тільки сміються». «По-моєму, я сказав звільнити корпус». Рудольф відчував, як його охоплює лють, але намагався зберегти холоднокровність. Він знав, що робить. «Яким чином?» – спитав Отман. «У вас є зброя». «Сподіваюся, ви не маєте на увазі вогнепальну зброю?» – недовірливо спитав Отман. «Наскільки мені відомо, усі студенти не озброєні». Рудольф вагався, не знаючи, як діяти. «Ні», – нарешті вимовив він. «Стріляти не треба. У вас є кийки і сльозоточивий газ». «Але може краще зачекати, доки вони всі втомляться і їм це набридне?» – спитав Отман. Він виглядав набагато втомленішим, ніж усі ці студенти в будинку. «І якщо обстановка не поліпшиться, то викликати війська?» «Ні, я не бажаю, щоб ви стояли тут і чекали». Отман розумів, що Рудольфові потрібно в першу чергу, хоча той і не сказав про це ані слова. Йому потрібно було забрати якомога швидше цю непристойну фотографію Джин. «Накажіть своїм людям почати з гранат зі сльозоточивим газом». «Пане мер», – заперечив Отман, – «я прошу вас віддати цей наказ у письмовому вигляді і поставити під ним свій підпис». Отман простягнув йому блокнот, і Рудольф, поклавши його на крило автомобіля шефа поліції, написав наказ, намагаючись, щоб почерк його був чітким і розбірливим. Поставивши під наказом підпис, повернув блокнот Отману, а той, відірвавши верхній аркуш з написаним і акуратно склавши його, сунув до кишені сорочки. Застебнув кишеню на ґудзик
і тільки після цього рушив до пікету з 30 поліцейських, що чекали розпоряджень, щоб передати їм наказ мера. Він переходив від одного до іншого по шарензі, і поліцейські почали натягати протигази. Шеренга поліцейських повільно рушила вперед по галявині до головного корпусу, і в світлі яскравих прожекторів їхні тіні чітко вимальовувалися на зеленій траві. Їхня лінія була ламаною і, напевно, звивалася, немов поранена змія, яка не хотіла нікого кусати, а лише шукала надійне місце, щоб укритися від своїх мучителів. Перша граната полетіла через вікно першого поверху і розірвалася. Звідти долинув чийсь лемент. У вікна полетіли інші гранати, і обличчя студентів, що виглядали з них, одразу зникли. А поліцейські, допомагаючи один одному, почали видряпуватись нагору. Поліцейських було, звичайно, мало, і нікого було послати до чорного ходу, через який втекла більшість студентів. Їдкий запах сльозоточивого газу відчувався вже там, де стояв Рудольф, дивлячись угору на фотографію оголеної дружини, що все ще висіла у вікні. Нарешті у вікні з'явився поліцейський, зірвав фотографію і разом з нею зник у корпусі. Вся операція закінчилася дуже швидко. Було арештовано близько 20 чоловік. Троє отримали поранення в голову, а одного поліцейські під руки вивели з корпусу. І він міцно притискав долоні до очей. Якийсь поліцейський сказав, що хлопець осліп, але це, скоріше за все, тимчасова сліпота. МакГоверна серед арештованих не було. На вулицю вийшли дор-лекар і два професори. Очі в них сльозились. Рудольф підійшов до них. «Ну, з вами все гаразд?» – спитав він. Дор-лекар примружився, щоб краще побачити, хто до них звертається. «Я не бажаю з вами розмовляти, Джордаху», – сказав він. «Завтра я зроблю заяву для преси, і ви довідаєтеся, що я про вас думаю зі своєї власної газети». Він сів у чиюсь машину і поїхав. «Ходімо», – сказав Рудольф до Скенлона. «Відвезіть мене додому». Коли вони виїжджали з території студентського містечка, назустріч їм неслися, звиваючи сиреною, машини швидкої допомоги. А позаду маячив шкільний автобус з арештованими студентами. «Скенлоне», – сказав Рудольф, – «по-моєму, від сьогоднішнього вечора я вже не мер цього міста, як ви гадаєте». Скенлон довго не відповідав. Він болісно морщився, дивлячись на дорогу. А коли треба було повернути, по-старечому супів. «Так, містере Джордах», нарешті мовив він. «Я так гадаю, ви маєте рацію». Розділ 7. 1968 рік. Цього разу в аеропорту Кеннеді його ніхто не зустрічав. Він був у чорних окулярах, ішов невпевнено, немов навпомацки. Він не повідомив Рудольфу про свій приїзд, знаючи від Гретхен, що йому і без нього ніколи вгору глянути. Цієї зими, коли Клотильда стояла в порту в Антибі, і вони готували її до літнього сезону, лопнув лінь і хльоснув його по обличчю. Наступного дня в нього почалося запаморочення і почало двоїтися в очах. Щоб не хвилювати Кейт і Уеслі, він вдавав, ніби нічого не сталося. Написав містерові Гудхарту листа з проханням порекомендувати йому якого-небудь гарного окуліста і, одержавши відповідь, сказав Кейт, що їде до Нью-Йорка для остаточного оформлення розлучення. Кейт дуже хотілося вийти за нього заміж, і він її розумів. Вона завагітніла, і дитина повинна була з'явитися на світ у жовтні, а зараз була вже середина квітня. Вона змусила його купити собі новий костюм, і тепер Томас міг, не соромлячись, стати перед будь-яким адвокатом або швейцаром фешенебельного готелю.
Щоправда, сам він віддавав перевагу піджакові горохового кольору, що дістався йому від померлого здоровила норвежця, і все ще мав пристойний вигляд, бо йому не хотілося марно розкидатися грішми. Перед ними в порту приземлився літак, на якому поверталися лижники з якогось курорту, і вся зала очікування була заставлена їхнім багажем і лижами. Яскраво вдягнені чоловіки і жінки голосно розмовляли, сміялися, багато хто був на підпитку. І він розшукував свою валізу, намагаючись придушити в собі антиамериканські почуття. Він узяв таксі, хоча це, звичайно, було дороге задоволення. Але в противному разі йому довелося б довго чекати автобуса, потім штовхатись усю дорогу в ньому від аеропорту до Нью-Йорка, а тоді тягнути валізу по вулиці. «Готель Парамаунт», – сказав він водієві, і, втомлено відкинувшись на спинку заднього сидіння, заплющив очі. Оформивши документи, він піднявся у маленький темний номер і одразу зателефонував лікарю. Він міг би поїхати до нього на прийом хоч зараз, але медсестра сказала, що лікар буде тільки завтра, після 11-ї. Що робити? Роздягнувшись, він ліг у ліжко. Була тільки 6-та година за нью-йоркським часом, але в Ніцці, з якої він прилетів, уже 11-та. Все тіло нило, і він почувався втомленим, начебто провів без сну щонайменше 2 доби. «У вас часткове відшарування сітківки», – сказав йому лікар. Він довго і ретельно обстежував його очі, і ця процедура виявилася досить болючою. «На жаль, доведеться показати вас хірургу». Томас кивнув. «Ну от, попереду ще одна травма». «Скільки коштуватиме операція?» – спитав він. «Я роботяга і не можу платити страшенні гроші». «Я вас розумію», – відповів лікар. «Я постараюся пояснити це лікареві Халлівулеулу. Ви залишили свій телефон у медсестри?» «Так». «Вона зателефонує, скаже, коли треба буде з'явитися до лікарні. Я передам вас у гарні руки». Він посміхнувся, намагаючись підбадьорити Томаса. В нього були великі ясні очі, ніяких швів, ніяких ушкоджень сітківки. За 3 тижні Томас виписався. Обличчя в нього було виснажене, бліде. Лікарі попередили його, що він тривалий час повинен уникати різких рухів і важкої роботи. За ці 3 тижні він втратив 15 фунтів, і тепер комірець сорочки вільно ковзав по шиї, а костюм висів на ньому, як на вішаку. Але бачив він тепер нормально. І коли повертав голову, вона не паморочилась, і предмети перед очима не двоїлись. За операцію і перебування в лікарні довелося викласти понад $1200. Але результат був того вартий. Він знову зупинився в готелі «Парамаунт» і зразу ж зателефонував братові. До телефону підійшов сам Рудольф. «Руді», – сказав Томас, – «як справи?» «Хто це?» «Том». «Том? Де ти?» «Тут, у Нью-Йорку, в готелі «Парамаунт». Може, зустрінемося?» «Про що мова? Звичайно». І відчувалося, що Рудольф справді радий його дзвінкові. «Приїжджай до мене негайно. Адресу ти знаєш». Перед входом до під'їзду будинку Рудольфа його зупинив швейцар. Чхати йому було, який на ньому костюм, новий чи старий. Коли він назвав своє ім'я, швейцар натиснув кнопку домофону. «Містер Джордах, до вас прийшов містер Джордах». Томас чув, як брат сказав: «Хай піднімається». По мармуровій підлозі вестибюля і він прийшов до ліфта. Незважаючи на надійний захист, його все-таки дістали, співчутливо подумав Томас про брата. Коли ліфт піднявся, Рудольф уже чекав його в коридорі. «Боже, невже це ти, Томе?» – вигукнув він, тиснучи йому руку. «Я так здивувався, коли почув твій голос». Ступивши крок назад, він оглянув Томаса критичним поглядом з голови до ніг. «Що з тобою?» – спитав він. «Ти що, хворів?»
Томас хотів би відповісти, але Рудольф і сам виглядає ані трохи не краще. Стримався. «Я тобі все розкажу, коли даси мені випити», – відповів він. Лікар попередив також, щоб він не дуже зловживав спиртним. Рудольф провів його у вітальню, де все було так само, як минулого разу, коли Томас сюди приїжджав. Зручна, простора кімната. Місце призначене для приємних сімейних подій, а не для катастроф і невдач. «Віскі?» – спитав Рудольф. Томас ствердно кивнув. Руді налив один келих для нього, другий – для себе. Він був у костюмі і сорочці з краваткою, начебто працював у своєму офісі. Томас спостерігав, як він виймав пляшки з бару, як маленьким срібним молоточком колов у відерці лід. Відколи Томас бачив його востаннє, брат явно постарів. Навколо очей і на чолі залягли глибокі зморшки. Та й рухався він якось повільно, майже невпевнено. Довго не міг знайти відкривачку для пляшки з содовою. Потім вагався, не знаючи, скільки долити содової в кожний келих. «Сідай, розповідай, яким вітром занесло тебе до Нью-Йорка? Ти давно тут?» «Уже близько 3 тижнів». Узявши свій келих, Томас сів у крісло. «Чому ж не зателефонував?» – ображено спитав Рудольф. «Мені довелося лягти на операцію», – пояснив Томас. «Була неприємність з очима. Коли я хворію, волію бути сам». «Я тебе розумію». Рудольф умостився в крісло навпроти. «Ну, зараз, слава Богу, все позаду. Якийсь час треба поберегтися, от і все. Ну, твоє здоров'я». Томас підняв келих. Він завжди виголошував цей тост, коли пив з Пінкі Кімболлом і Кейт. «Твоє здоров'я!» Луною відгукнувся Рудольф і уважно глянув на брата. «Ти тепер уже не схожий на боксера, Томе?» «А ти на мера», – відповів Томас і одразу пошкодував про ці образливі слова. Але Рудольф лише розсміявся. «Гретхен сказала, що написала тобі про все. Справді, мені трохи не пощастило. Вона написала, що ти продав свій будинок в Угідбі», – сказав Томас. «Який сенс було там лишатися?» Рудольф замислено ганяв кубики льоду в склянці. «З нас досить цього помешкання. Ініт зараз гуляє з нянькою в парку. Вони повернуться за кілька хвилин. Можеш її побачити. А як твій хлопчик?» «Чудово. Ти послухав, як він торохтить по-французьки? Він справляється з усіма на борту набагато краще за мене. І тепер ж ніхто не примушує його марширувати на плацу». «Який я радий, що все обійшлося», – сказав Рудольф. Здавалося, він говорить щиро. «Син Гретхен, Біллі, служить у Брюсселі, в штаб-квартирі НАТО. Знаю, вона мені писала. І писала, що це ти все влаштував. Так, це одне з останніх офіційних моїх благодіянь, коли я був при посаді. Можна навіть сказати, напівофіційних». Рудольф говорив тепер тихим, розміреним голосом, начебто не хотів, щоб його слова звучали надто категорично. «Досадно, що все так вийшло, Руді», – зізнався Томас. «Уперше в житті йому було шкода брата». Рудольф знизав плечима. «Усе могло бути значно гірше. Той хлопець міг і померти, а він відбув лише сліпотою. Що ти тепер робитимеш?» «О, справи знайдуться. Хоча, звичайно, у Нью-Йорку широке поле діяльності для вільного джентльмена. Коли повернеться Джин, можливо, поїдемо з нею подорожувати». «А де вона?» «В санаторії, на півночі штату», – відповів Рудольф, голосніше постукуючи кубиками льоду в склянці. «Точніше, це не санаторій, а клініка, де людей відучують пити. Вони там виліковують майже всіх. Джин там уже вдруге. Після першого разу цілих півроку не брала ні краплі в рот. Мені не дозволяють її відвідувати. Ідіотська вигадка якогось лікаря. Але я підтримую зв'язок із директором клініки,
І він каже, що Джин молодець, лікування йде їй на користь. Віскі потрапило йому не в те горло, і він закашлявся. «Може, і мені слід трохи полікуватися?» Посміхнувшись, сказав він, коли кашель минув. «Ну, а ти? Тепер, коли з очима усе гаразд, що ти збираєшся робити? Які в тебе плани?» «Насамперед, мені треба одержати розлучення, Руді», – відповів Томас. «І я сподівався, що ти мені допоможеш і цього разу». «Той адвокат, до якого я тебе посилав, говорив, що ніяких проблем з цим не виникне. Треба було тоді все й завершити». «В мене тоді не було часу», – сказав Томас. «Треба було якомога швидше вивезти хлопця з цієї країни. І приїхав я до Нью-Йорка ще з однієї причини. Я не хочу, щоб Уеслі довідався щось про моє розлучення. Навіщо йому знати, що його мати – шлюха? До того ж, коли б я почав тоді розлучатися у Нью-Йорку, це відібрало б купу часу. Довелося б довго тинятися тут без діла, пропала б значна частина курортного сезону, а я не можу собі цього дозволити. А тепер я неодмінно повинен усе оформити до жовтня». «Чому?» «Ну, я живу з однією жінкою. Вона англійка. Чудова дівчина. І вона повинна народити в жовтні». «Зрозуміло», – промовив Рудольф. «Вітаю. Плем'я Джордахів розростається. Можливо, непогано буде впорснути в нього трохи англійської крові. Чим я можу тобі допомогти?» «Я не хочу розмовляти з Терезою», – відповів Томас. «Якщо я її побачу, то можу не стриматися, і хто зна, що з нею зробити. Хоча минуло вже стільки часу. Чи не міг би ти сам поговорити з нею, або попросити когось зробити це за тебе? Вмовити її поїхати в Рено або в інше місто, де легко розлучитися?» Рудольф обережно поставив келих на стіл. «Звичайно», – сказав він, – «я буду радий тобі допомогти». Біля дверей почулася метушня. «О, це Ініт! Ходи до нас, дитинко», – гукнув він. Ініт забігла вистрибом до кімнати у своєму червоному пальтечку. Побачивши незнайомого чоловіка поруч з батьком, вона різко зупинилася. Рудольф обняв її, підняв на руки і поцілував. «Ну, бо привітайся зі своїм дядьком Томасом», – сказав він. «Він живе на великому-превеликому човні». Через 3 дні Томасу зателефонував Рудольф і домовився з ним пообідати у ресторані «Пі Джей Маріарті» на 3-й авеню. Коли він ввійшов у бар, Томас уже сидів за стійкою. Перед ним стояв келих. «Ну, все гаразд», – сказав Рудольф, усідаючись на високому дзиглику поруч з братом. «Мадам уже в дорозі, летить у Неваду». «Ти жартуєш?» – недовірливо сказав Томас. «Я особисто одвіз її в аеропорт і навіть дочекався, коли злетить літак». «Боже!» – вигукнув ошелешений Томас. «Руді, ти справжній чудотворець!» «Усе виявилося не так уже важко», – сказав Рудольф і замовив собі мартіні, щоб позбутися неприємного осаду, що залишився в нього після ранкової розмови з Терезою Джордах. «Вона теж подумає про другий шлюб. Принаймні, так стверджує». Рудольф, звичайно, збрехав, але зробив це цілком переконливо. «І розуміє, що буде розумніше, коли її, як вона каже, чесне ім'я не плямуватимуть на судових розглядах у Нью-Йорку». «Вона тебе добре здоїла?» – спитав Томас. Він би добре знав свою дружину. «Скільки здерла?» «Ні, нічого», – знову збрехав Рудольф. «Вона стверджує, що й сама непогано заробляє, і цілком може дозволити собі таку подорож». «Щось на неї не схоже», – засумнівався Томас. «Можливо, життя її виправило?» – припустив з іронією в голосі Рудольф. Мартіні починав на нього діяти. Він умовляв цю жінку цілих 2 тижні. І зрештою погодився заплатити за її поїздку туди-назад у першому класі,
оплатити її рахунок у готелі в Рено за 6 тижнів проживання, плюс ще зобов'язався виплачувати їй по $50 на тиждень за простій, як вона сама сказала. Він заплатив їй половину всієї суми авансом, а решту пообіцяв віддати після повернення, коли вона вручить йому свідоцтво про розірвання шлюбу. Рудольф і Томас пообідали, випили по пляшці вина. Томас, захмелівши, розчулився і весь час повторював, що він вдячний Руді за все, і що він був просто дурним, не розуміючи всі ці роки, який у нього чудовий брат. За коньяком він заявив: «Послухай, ти днями сказав мені, що збираєшся вирушити в подорож, коли твоя дружина повернеться з клініки. На 1-2 тижні в липні моя яхта у вашому розпорядженні. Приїздіть з дружиною, будете моїми гостями, і ми зробимо невеликий круїз. І якщо Гретхен зможе, візьми з собою і її теж. Я хочу тебе познайомити з Кейт. Чорт візьми, коли до того часу все утрясеться з розлученням, то ти зможеш погуляти в мене на весіллі. Домовились, Руді? І не думай відмовлятися». «Усе залежить від Джин», – сказав Рудольф. «Як вона себе почуватиме?» «Їй це тільки піде на користь. Вона не знайде нічого кращого у всьому світі», – збуджено умовляв його Томас. «Присягаюся, на борту не буде жодної пляшки спиртного. Руді, ти просто мусиш приїхати». «Добре», – стався Рудольф. «1 липня. Може, нам справді варто поїхати на якийсь час за кордон?» Томас хотів заплатити за обід, гаряче наполягаючи на цьому. «Це найменше, що я можу...» П'яно белькотів він. «Треба відсвяткувати таку подію. Мені повернуло око, і я позбувся нарешті своєї дружини. І все за 1 місяць. У мера через плече була пов'язана широка стрічка. Наречена у волошковій сукні була зовсім не схожа на вагітну. Ініт у білих пальчаточках тримала маму за руку і, зморщивши лобок, стежила за таємничими іграми, в які гралися дорослі, що розмовляли незрозумілою їй мовою. Томас засмаг і виглядав таким, як колись, здоровим і сильним. Він відновив утрачену вагу, і тепер комірець сорочки щільно облягав його міцну, мускулясту шию. Уеслі стояв за спиною батька. Високий, стрункий, 15-річний хлопець з дуже засмаглим обличчям, білявим, вигорілим на середземноморському пекучому сонці волоссям. Курточка була йому закоротка, і руки далеко стриміли з рукавів. Усі вони чудово засмагли, адже цілий тиждень проплавали морем і повернулися в Антип тільки заради шлюбної церемонії. «Гретхен виглядає просто чудово», – подумав Рудольф. Її чорне волосся із блискітками сивини старого обрамляло тонке гарне обличчя з великими чорними очима. Велична, мов королева, шляхетна і сумна. Весілля пробуджує в людях поетичний дар. Сам Рудольф, і він знав це, провівши тиждень на морі, помолодів на кілька років і виглядав зараз набагато краще, ніж коли спускався по трапу літака в аеропорту Ніцци. Він уважно слухав мера. Його тішило, коли той старанно, докладно, зі своїм розкішним марсельським акцентом, напираючи на грасуюче «р», перелічував подружні обов'язки нареченої. Джин теж розуміла по-французьки, і він з нею раз у раз обмінювався багатозначними усмішками, поглядаючи на красномовного міського голову. Джин жодного разу не випила після повернення з клініки, і тепер здавалася йому такою близькою, такою рідною, такою гарною, такою тендітною в цій великій кімнаті, заповненій друзями Томаса з бухти. Цими трудівниками моря, з мужніми, обвітреними, смаглявими обличчями, що не пасували до незвичних накрохмалених комірців сорочок із краватками. У цьому заставленому квітами офісі мера, здавалося Рудольфу, відчувалася невловима аура сонячних морських подорожей, приємний запах солі
і аромат тисяч портів. Серед усіх запрошених тільки Дуаєр був сумний. Він ніяково смикав білу гвоздику в петлиці лацкана. Томас розповів братові історію Дуаєра, і Рудольф думав, що, можливо, щастя друга змусило Дуаєра пошкодувати про те, що він проміняв дівчину з Бостона на Клотильду. Мер, дебелий чолов'яга, продовжував уміло грати свою роль, і здавалося, що це йому до душі. Він був так само засмаглий, як і всі матроси навколо. «Коли я був мером, – думав Рудольф, – я дуже мало бував на сонці. Цікаво, чи турбують цього мера діти, що курять травичку в гуртожитках, і чи віддає він накази поліції застосовувати бомби зі сльозоточивим газом? В Ухідбі теж колись панувала повна ідилія». Побачивши вперше Кейт, Рудольф був дуже розчарований вибором, який зробив його брат. Він завжди був небайдужий до красивих жінок, а Кейт із її смаглявим скромним лицем, кремезним тілом аж ніяк не можна було назвати гарною у звичайному розумінні цього слова. Вона нагадувала йому таїтянок на полотнах Гогена. В його ставленні до жіночої краси, звичайно, головну роль відіграли такі журнали, як «Vogue» і «Harper's Bazaar». Усі ці красуні з довгими стрункими ногами на їхніх глянцевих сторінках убивають у чоловіках сприйняття більш простої, примітивної краси. Та й мова її – боязка, невідшліфована, грубовата, суто ліверпульська – різала йому вухо від самого початку. Дивно, подумав Рудольф, чому американці, що сформували своє уявлення про англійців за заїжджими акторами, акторками і письменниками, виявилися такими снобами щодо англійського просторіччя, не зауважуючи такої самої вади у своїх співгромадян. Але передивившись за пару днів до Кейт, до того, як вона поводиться з Томом і з його сином, як вона без усякого скиглення, без будь-яких скарг виконує чорну роботу на борту, з якою щирою любов'ю, без показухи, з якою довірою ставиться до його брата й Уеслі, він відчув сором за свою першу реакцію щодо цієї жінки. Том – щасливчик, він йому так і сказав. І Том серйозно з ним погодився. Мер закінчив промову. Молодята обмінялись обручками, і жених поцілував наречену. Мер теж цмокнув наречену, весь сяючи, немов він блискуче виконав незвичайну, досить делікатну місію. Востаннє Рудольф був присутній на одруженні Бреда Найта з Вірджинією Колдервуд. Ця церемонія йому сподобалася більше. Рудольф і Гретхен слідом за молодими розписалися в книзі реєстрації. Повагавшись, Рудольф підійшов до Кейт і поцілував її. Усі довкола міцно тисли одне одному руки, і вся процесія вийшла на залиту сонцем вулицю міста, збудованого 2000 років тому такими ж суворими, мужніми людьми, як і ці, що супроводжували його брата. У порту, в барі у Фелікса їх усіх чекало шампанське, диня і традиційна тушкована риба в білому вині. Акордеоніст весело грав. Мер підняв тост за наречену. Пінкі Кімбл за жениха. Рудольф виголосив тост за молодят такою чудовою французькою, що всі гості повитріщали від подиву очі і голосно зааплодували йому, коли він закінчив. Джин перенесла з собою фотоапарат і весь час клацала ним, переводячи одну плівку за іншою, щоб гідно увічнити для історії цю подію. Причому це не було ідеєю Рудольфа. Вона сама захотіла фотографувати. Обід закінчився о 16:00, і гості, багато хто вже нетверезо похитуючись на ногах, провели, мов на параді, молоду подружню пару до Клотильди, що стояла біля пірса. На кормі їх чекав чималий ящик, перев'язаний червоною стрічечкою. Весільний подарунок від Рудольфа. Він розпорядився доставити його на борт непомітно, коли всі були в мерії на урочистій церемонії.
Він давно відіслав його на пароплаві з Нью-Йорка на адресу агента Томаса з чіткими інструкціями зберігати все у таємниці до дня їхнього весілля. «Це що?» – здивувався Том, прочитавши вітальну листівку. «Відкрий і довідаєшся», – усміхнувся Рудольф. Дуаєр пішов по молоток і до лото. Усі гості, зюрмившись коло ящика, дружно допомагали Томасу відкривати його. Наречена у звичній рідній атмосфері безцеремонно хизувалася в лівчику, роздягнувшись до пояса. Коли ящик відкрили, всі аж ойкнули. Це була чудова радарна установка зі сканером. Рудольф якось спитав у містера Гудхарта, що, на його думку, зараз найбільше потрібно Томасу на Клотильді, і той порадив йому придбати для брата радар. Томас з урочистим виглядом стискав у руках радар, а гості дружно аплодували Рудольфу, начебто він сам винайшов і зібрав цей прилад власними руками. На очі Томасу навернулися сльози, трохи п'яні, зрозуміло, і він енергійно дякував Рудольфу за дорогий подарунок. «Боже, радар!» – вигукнув він. «Скільки років я мріяв про нього!» «Здається, це доречний весільний подарунок, як вважаєш?» – спитав його Рудольф. «Тепер ти точно зможеш визначати лінію горизонту, здалеку бачити всі перешкоди по курсу, щоб уникнути аварії судна». Кейт, його дружина-морячка, ніжно поглажувала прилад, немов дівчинка красиву ляльку. «Такого чудового весільного подарунка ні в кого не було, присягаюся», – не приховував своєї радості Томас. Вони повинні були відпливти цього дня у Портофіно. Звідти підуть уздовж берега повз Монте-Карло, Ментони, Сан-Ремо, вночі перетнуть Генуезьку затоку і на ранок висадяться на Апеннінський півострів. Метеозведення було гарним, і на всю цю подорож, за підрахунками Томаса, піде не більше 15 годин. Дуаєр з Геслі не дозволяли ні Томасу, ні Кейт нічого робити на борту, навіть доторкатися до лінія. Вони всадовили їх обох на стільці на кормі, як на троні, а самі зайнялися підготовкою до виходу Клотильди у відкрите море. Коли якір нарешті було піднято і яхта вирушила до горизонту, з усіх яхт у бухті до них долинули голосні гудки труб і ріжків, що їх вітали, а одна рибальська шхуна, усипана квітами, супроводжувала їх до самого обмежувального буя. Двоє рибалок кидали квіти в пінливий слід їхньої яхти. Незабаром вони вийшли у відкрите море і звідти, погойдуючись на м'яких хвилях, дивились крізь бухту Ангелів на білосніжні високі вежі Ніцци. «О, яке все-таки це чудове місце для життя!» – вигукнув Рудольф. «Франція!» «Особливо, коли ти не француз», – уточнив Томас. Гретхен з Рудольфом сиділи на шезлонгах на палубі Клотильди, милуючись заходом сонця. Вони проходили повз аеропорт Ніцци і бачили, як мало не щохвилини на посадку заходили літаки, один за одним. Їхні крила поблискували на призахідному сонці, і здавалося, що, підлітаючи до смуги, вони ледь не торкалися сріблястої поверхні моря. Злітаючи, вони піднімалися над крутою горою Монако, зі сходу усе ще осяяної яскравими сонячними променями. Приємно все-таки йти зі швидкістю 10 вузлів і спостерігати, як інші судна розвивають тільки 5, подумав Рудольф. Джин унизу вкладала Ініт. Коли маля гуляло на палубі, вони надягали на неї маленьке рятувальне коло жовто-гарячого кольору і лінем прикріплювали її до металевого кінця на рульовій рубці, щоб, боронь Боже, вона не зісковзнула за борт. Наречений пішов, щоб проспатися після випитого шампанського. Дуаєр з Кейт готували на камбузі обід.
Рудольф у зв'язку з цим висловив свій офіційний протест, сказавши, що він запрошує їх усіх на обід у Монте-Карло або Ніццу. Але Кейт наполягла на своєму. «Хіба можна придумати краще заняття для весільного вечора?» – щиро здивувалась вона. Уеслі у блакитному светрі, бо вже ставало помітно холодніше, стояв біля стернового колеса. Він упевнено ходив босоніж по палубі, твердою рукою крутив штурвал, немов народився на морі. Гретхен з Рудольфом теж натягли светри. «Це справжня розкіш, прохолода в липні», – сказав Рудольф. «Ти радий, що приїхав?» – спитала Гретхен. «Дуже. Отже, родина об'єдналася?» «Ні, навіть не так. Згуртувалася. Вперше в житті. І все завдяки тому. Хто міг би подумати?» «Він зрозумів щось таке, чого ми досі не зуміли зрозуміти», – зауважив Рудольф. «Твоя правда. Ти, напевно, звернув увагу. Де б він не з'являвся, скрізь його оточує якась особлива атмосфера любові. Його дружина, Дуаєр, його друзі на весіллі, навіть його син». Гретхен з гіркотою засміялася. Вона розповіла Рудольфу про те, що перед тим, як приїхати в Антиб, навідала Біллі у Брюсселі, і Рудольф розумів причину її короткого, аж ніяк не радісного сміху. Біллі живий і здоровий, йому ніщо не загрожує в армії. Він сидить за друкарською машинкою в армійській канцелярії. Він, як сказала Гретхен, став дуже цинічним, зовсім позбувся чистолюбства, ні до чого не прагне і просто відбуває службу, висміюючи все і всіх на світі, включаючи навіть рідну матір. Він злигався з розбещеними дівчиськами в Парижі і Брюсселі, міняв їх як рукавички, курив марихуану, а тепер, може, перейшов уже на міцнішу гидоту, ризикуючи потрапити до в'язниці. Втім, йому було байдуже, як і тоді, коли вилетів з університету. До матері він ставився так само холодно. Під час їхньої останньої вечері у Брюсселі, коли врешті-решт зайшла мова про Еванса Кінселла, він просто розлютився. «Я знаю все про людей твого віку», – заявив він. «У вас буцімто високі ідеали. Ви захоплюєтеся книгами, п'єсами і політиками, які викликають у мого покоління тільки сміх. Ви базікаєте про врятування світу, молитеся то на одного нездарного художника, то на іншого, і все заради того, щоб здавалося, ніби ви все ще молоді, ніби нацистам дали відкоша щойно і десь зовсім поруч, за рогом, у сусідньому барі чи в чиємусь чужому ліжку. У вас чекає чудовий новий світ». «До певної міри», – вела далі Гретхен, – «він, можливо, і має рацію. Він жорстокий, але має рацію, стверджуючи, що світом заправляють лицеміри. Ти ж знаєш про мене набагато більше, ніж інші. Коли настав критичний момент, я не сказала йому: йди у в'язницю чи дезертируй. Ні, я просто зателефонувала своєму впливовому братові і врятувала шкуру свого сина. Хай інші матері переконують своїх синів, що ухиляються від призову потрапляти у в'язницю, дезертирувати, організовувати марші на Пентагон чи помирати десь у джунглях. У будь-якому разі я вже підписала свою останню петицію». Рудольф нічого не міг на це відповісти. Він став її співучасником. Звинувачування Біллі рівною мірою стосувалося їх обох. Але тиждень, проведений на морі, мав на нього такий благотворний, справді цілющий вплив, а весілля було таким веселим і сповненим оптимізму, що він свідомо намагався викинути з голови всі похмурі думки. Тільки побачивши Уеслі, що стояв за стерном, такого моторного і засмаглого, вони обоє мимохідь починали думати про долю Біллі. «Глянь на нього», – сказала Гретхен, не відводячи пильного погляду від Уеслі. «Мати повія».
Батько не закінчив навіть середньої школи і з того часу ніколи не відкривав жодної книжки. Його били, переслідували, принижували. З 16 років він жив серед покидьків. Але коли, на його думку, настав час діяти, він забрав свого сина і відвіз його до іншої країни, змусив вивчати іншу мову і ввів у коло людей, що ледве вміють читати і писати. В тому віці, коли Біллі ще просив у мене по суботах $2 на кіно, Томів син уже працював. Ну, а щодо принад сімейного життя, Редхен засміялися. Каюта хлопця відділена лише тонкою перегородкою від каюти простої англійської селючки, коханки його батька, що носить під серцем зачату в гріху дитину. Ну, то й що ж? Хлопець здоровий, вічливий, працює хоч куди. І він так любить свого батька, такий відданий йому, що тому він не доводиться навіть підвищувати на нього голос. Йому досить просто сказати, що вимагається, і хлопець одразу все слухняно виконує. Господи, може мені більше не варто читати усі ці книжки про виховання дітей? І тим паче, цьому хлопцю нема чого боятися, що якась призовна комісія відправить його у В'єтнам. Його батько ніколи цього не допустить. От що я тобі скажу, Руді. На твоєму місці, коли Ініт виросте і спокійно ходитиме по палубі, без ризику впасти за борт, я прислала б її сюди, до Тома, на виховання. Господи, як хочеться випити. Напевне, в Тома десь прихована пляшка. Цілком можливо, сказав Рудольф. Уже сутеніло, і Уеслі вімкнув сигнальні вогні. Хлопець усміхнувся дядькові, що проходив повз нього. По-моєму, батько надто збуджений. Він навіть не перевірив, яким курсом я йду. А що, як я кермую просто на Альпи? Ну, весілля бувають не щодня, зауважив Рудольф. Звичайно, ні, погодився Уеслі. Батькові в цьому пощастило. Інакше навіть його могутній організм не витримав би. Рудольф пройшов на камбуз через салон. Там Дуайєр мив у раковині зелений салат, а Кейт уже у звичайному своєму затрапезному платті тушкувала в духовці м'ясо. «Кейт», – звернувся до неї Рудольф, «чи не приховав Том тут де-небудь плящину?» Кейт, закривши духовку, випрямилася, з тривогою глянула на Рудольфа. «Мені здавалося, він пообіцяв вам не тримати на борту ні краплі спиртного протягом усього круїзу», – відповіла вона. «Не турбуйся, Кейт», – сказав Рудольф. «Джин з дівчинкою у каюті. Це для мене і Гретхен. Ми сидимо з нею на палубі, а вже стало прохолодно». «Кролику», – Кейт обернулася до Дуайєра. «Сходи, принеси». Дуайєр пішов до себе в каюту і незабаром повернувся з пляшкою джину. Рудольф налив у 2 склянки, розбавив тоніком. Повернувшись на палубу до Гретхен, він простягнув їй келих. «Джин з тоніком?» – скривилася сестра. «Ненавиджу це піло». «Коли моя дружина випадково з'явиться на палубі, можна вдати, що ми п'ємо тільки тонік. Він відбиває запах джину». «Мрії, мрії». Вони випили. «Улюблений напій Еванса», – сказала Гретхен. «І це теж одна з відмінностей між нами». «Як у тебе з ним?» «Все по-старому», – недбало відповіла вона. «З кожним роком трохи гірше, а взагалі нічого не міняється. Гадаю, мені треба його покинути. Проте я потрібна йому. Він не так-то вже мене й кохає, але має в мені потребу. Можливо, в моєму віці це навіть краще, що ти потрібна з інших причин». На палубу вийшла Джин у своїх червоних, спущених на стегнах бавовнених штанях і кашеміровому светрі. Вона подивилася скоса на келихи, однак нічого не сказала. «Як там Ініт?» – спитав Рудольф. «Спить, немов янгол».
Вона мене розпитувала, чи повинні Кейт і дядько Томас зберегти свої обручки, якими вони обмінялися. Джин мерзлякувато повела плечима. «Мені холодно». І вона притислась до плеча Рудольфа. І він поцілував її в щоку. «Фі-фо-фан!» – вигукнула Джин, як знаменитий людожер у англійській касті. «Чую англійський дух!» Тонік, звичайно, її не обдурив. Вона миттєво все зрозуміла і почервоніла. «Дай краплинку», – попросила вона. Рудольф завагався. Коли б вони були самі, він, звичайно, не випустив би келих із рук. Але Гретхен сиділа поруч і пильно дивилася на них. Він не міг дозволити собі принизити дружину перед своєю сестрою. Він віддав Джин келих. Вона відпила малесенький ковток і повернула йому келих. На палубу піднявся Дуайер і почав накривати на стіл. Час вечеряти. На яхті вечеряли зазвичай при свічках. На столі лежали солом'яні серветки для посуду, а в центрі – вазочка з квітами і велика дерев'яна миска для салату. Стежачи за роботу Дуайера, дивлячись на його охайні, відпресовані бавовняні штани і блакитний светр, Рудольф зробив висновок, що в кожного з трьох дорослих членів екіпажу свій власний стиль у всьому. Свічки миготіли, немов світлячки, створюючи маленькі теплі острівці світла у центрі великого чистого столу. Раптом щось глухо вдарилося об корпус яхти, а під кормою затріщало, і перш ніж Уеслі встиг вимкнути двигуни, внизу під палубою почувся металевий скрегіт. Дуайер підбіг до перил і, сполотнівши, напружено вдивлявся в пінистий слід, що тягнувся за яхтою в чорній воді. «О, чорт!» – вилаявся він, показуючи рукою на якийсь чорний предмет у воді. «Ми напоролися на колоду. Он, бачите?» Рудольф бачив лише якусь тінь, що пливла над поверхнею води на висоті 2-3 дюймів. З каюти на палубу вибіг Томас, босий, голий по пояс, зі светром у руках. Кейт бігла за ним слідом. «Напоролися на колоду», – повідомив йому Дуайер. «Полетіла одна, а може й обидві, лопаті гвинта». «Ми потонемо?» – злякано спитала Джин. «Може сходити за Ініт?» «Оближ дитину», – спокійно відповів Томас. «Ми не збираємося тонути». Натягнувши светр, він прийшов у рубку і став за штурвал. Судно збилося з курсу і тепер трохи кренилося на легкому вітерці, погойдуючись на хвилях. Томас запустив лівий двигун. Він працював нормально, гвинт справно крутився. Але варто було йому запустити правий, як знову почувся металевий скрегіт унизу під палубою, і Клотильда почала судомно здригатися. Томас одразу вимкнув його, і вони плавно попливли уперед. «Пошкоджений гвинт правого двигуна, а, можливо, і вал теж», – сказав Томас. Уеслі мало не розплакався від досади. «Тато», – сказав він, – «пробач мені, я справді нічого не бачив». Томас поплескав сина по плечу. «Це не твоя провина, Уеслі», – заспокоїв він хлопчика. «Спустись на машинне відділення, глянь, чи немає там у трюмі води». Він вимкнув лівий двигун, і тепер вони пливли за течією. Весільний подарунок від Середземного моря. Він набив тютюном люльку, розкурив її і, обійнявши дружину за талію, чекав, коли на палубу повернеться Уеслі. «Там усе сухо», – повідомив Уеслі. «Старенька Клотильда у нас надійна», – сказав Томас. Тут він помітив келихи у Рудольфа і Гретхен. «Що продовжуємо святкувати?» «Всього по ковтку», – виправдовувався Рудольф.
Томас кивнув. «Уеслі», – обернувся він до сина, – «ставай за штурвал. Ми повертаємося в Антип на одному двигуні. Зменш оберти і уважно стеж за приладами. Якщо різко впаде тиск або почне перегріватися двигун, негайно його вимикай». Рудольф здогадувався, що Томас волів би стати за штурвал сам, але йому хочеться, щоб Уеслі не відчував себе винним у тому, що сталося. «Ось так», – сказав Томас, коли Уеслі запустив лівий двигун, і Клотильда повільно повернулася носом назад, до берега. «Посміхнилося нам Портофіно». «Ти про нас не турбуйся», – сказав Рудольф. «Краще думай про свою яхту». «Сьогодні ми вже нічого не зможемо зробити. Завтра зранку надягнемо маски, пірнемо і глянемо, що там таке. Коли те, що я припускаю, нам знадобиться новий гвинт, а може і новий вал. Я міг би, звичайно, піти у Вільфранш, але в Антибі можна все придбати набагато дешевше». «А вже ж, ти маєш рацію», – підтримала його Джин. «Ми всі дуже любимо Антип». «Яка ти мила дівчинка», – похвалив її Томас. «А тепер, може, сядемо за стіл і повечеряємо?» На одному двигуні вони могли йти зі швидкістю тільки 4 вузли. І коли ввійшли в Антип, там стояла мертва тиша. Ніяких тобі труб, ріжків, свистунців. Ніхто їх не вітав. Ніхто не кидав квіти у слід Клотильді. Крізь сон до нього долинув тихий, але наполегливий стукіт у двері. Виборсуючись з міцних обіймів Морфея, Томас подумав. Це прийшов Пепсі. Він розплющив очі і побачив, що лежить у себе в каюті, а поруч мирно спить Кейт. Він приставив до ніжнього ліжка ще одне, і тепер вони могли спати удвох із Кейт без особливих незручностей. Удень його прибирали, щоб не заважало ходити по крихітній каюті. Стукіт тривав. «Хто там?» – спитав він пошепки, щоб не розбудити Кейт. «Це я, Пінкі», – прошепотів голос за дверима. «Пінкі Кімбл». «Хвилинку». Не вмикаючи світла, Томас навпомацки вдягнувся. Кейт спокійно спала, втомившись за важкий день. Босоніж у светрі і штанях, Томас обережно відчинив двері і вийшов у коридор, де його чекав Пінкі. Від Кімбола сильно тхнуло перегаром. Але в коридорі було темно, і Томас не міг точно визначити, наскільки той п'яний. Томас пішов попереду нього до рульової рубки повз каюту, в якій спали до Айєр і Ослі. Глянув на годинник. На фосфорному циферблаті була за 10 хвилин 3. Піднімаючись по сходах, Пінкі кілька разів спіткнувся. «Що сталося, Пінкі, чорт би тебе забрав?» – роздратовано спитав Томас. «Я щойно скан», – сказав той, ледве повертаючи язик. «Ну то й що? Ти завжди будеш людей, коли повертаєшся скан?» «Ні, ти, друже, краще мене послухай», – сказав Пінкі. «Я бачив там твою невістку». «Ти п'яний, Пінкі», – звідразу сказав Томас. «Піди проспися». «У червоних штанцях. Хіба міг я запам'ятати таку деталь, коли б її не бачив? Провалитись мені на цьому місці. І я не настільки п'яний, щоб не впізнати жінку, що цілий день стовбичила в мене перед очима». Я страшенно здивувався. Підійшов до неї, кажу: «А я гадав, що ви уже на півдорозі до Портофіно, а вона мені». «Ні до якого Портофіно ми не добралися. У нас сталася аварія, і ми любісінько повернулися в Антип, де нам усім до біса добре». «Вона не могла сказати "до біса добре", — заперечив Томас. Йому не хотілося вірити п'яній балаканині Пінкі. Джин нікуди не могла піти.
Вона зараз спить без задніх ніг тут, на Клотильді. Це так, мов не зворот, сказав Пінкі, але я справді її бачив. Де саме? Томасу доводилося стримувати себе і говорити тихо, щоб не розбудити інших. В одному закладі зі стриптизом. Називається Порт Троянд. Це на вулиці Бівуак Наполеона. Вона сиділа у барі з якимось старовилом. Чи то його Слав, чи то ще хтось. Одне слово, цей тип був у габардиновому костюмі. Я його вже колись там бачив. Він сутенер. Відсидів у в'язниці. Чорт, вона була п'яна? Як чіп, сказав Пінкі. Я запропонував відвести її назад, в Антип. Але вона відмовилася, сказавши, коли треба буде, цей джентльмен відвезе мене додому. «Почекай тут», – кинув Том. Спустившись у салон, він пройшов по коридору повз каюти, в яких спали Гретхен та Ініт. Там усе було тихо, ні звуку не долинало за дверей. Він штовхнув двері головної каюти. В коридорі усю ніч горіло світло на випадок, якщо Ініт захоче до вбиральні. Коли він відчинив двері ширше, то в щілину побачив, що Рудольф спить у піжамі на широкому ліжку. Сам. Томас тихенько причинив двері і повернувся до Пінки. Твоя правда, це була вона. Ну, і що ти збираєшся робити? Піду туди і привезу її на яхту. Хочеш, я поїду з тобою? Там самі горлорізи. Ні, не треба. Заперечливо похитав головою Томас. З Пінки і у тверезому стані було мало пуття, а в п'яному тим паче. Дякую, іди спати. Побачимось уранці. Пінкі почав був протестувати, але Томас, не звертаючи на нього уваги, м'яко підштовхнув його в спину до трапа. Йди, йди, лягай. Він бачив, як Пінкі, невпевнено похитуючись, ішов по пірсу, то пропадаючи в тіні, то виходячи на світло, прямуючи на свою вегу. Томас понишпорив у кишенях, там були тільки дрібні гроші. Тоді він повернувся до своєї каюти, ступаючи навшпиньках, коли проходив повз каюту до Айєра Зоеслі. Він розбудив Кейт, легенько поторсавши її за плече. «Тільки тихо», – попередив він дружину, – «я не хочу перебудити усіх на яхті». І він розповів їй про те, що повідомив йому Пінкі. «Я повинен поїхати і забрати її звідти». «Сам?» «Чим менше людей про це довідається, тим краще», – відповів він. «Я привезу її сюди, покладу під бік чоловікові, а завтра він може збрехати, що в його дружини сильний головний біль, і вона проведе весь день у ліжку, в каюті, так що ніхто не здогадається. Для чого Уеслі або Кроликові бачити її п'яною?» «Я поїду з тобою», – рішуче сказала Кейт. Вона вже збиралася встати з ліжка, але він штовхнув її назад. «А ще я не хочу, щоб вона знала, що ти бачила її п'яною, та ще в компанії з сутенером. Адже нам треба усе життя прожити з ними в дружбі. Будь обережніший, обіцяєш?» «Звичайно, не хвилюйся», – сказав він і поцілував її. «Спи, Люба». «Будь-яка інша жінка на її місці щинила б галас», – подумав він, піднімаючись на палубу. «Тільки не Кейт». Він взув сандалії, які завжди ставив коло трапа, зійшов на пірс. Йому пощастило. Коли він виходив з-під арки, під'їхало таксі, з якого вийшла пара у вечірніх туалетах. «Канни, вулиця Бівуак Наполеона», – мовив він, сідаючи в машину. Коли Томас увійшов до бару «Порт Троянд», Джин там не було. Не було і його Слава в габардиновому костюмі. Кілька відвідувачів, стоячи біля стійки, спостерігали за шоу, поруч крутилися дві повії. За столиком неподалік від виходу сиділа трійця чоловіків, чиї пики йому одразу не сподобалися. Шоу тільки починалося.
Під гучну музику джаз-банду рудоволоса дівиця у вечірній сукні походжала у променях прожектора, погойдуючи стегнами і повільно стягуючи з себе довгу, майже до плеча, рукавичку. Томас замовив віскі з содовою, і коли бармен поставив перед ним склянку, він сказав англійською: «Я шукаю одну американську леді. Вона була тут зовсім недавно, каштанове волосся, у червоних штанях. Вона була з чоловіком у габардиновому костюмі». «Ніякої американської леді я не бачив», – відповів бармен. Томас поклав на столик сотню франків. «Здається, починаю згадувати», – одразу змінив свою думку бармен. Томас поклав ще сотню франків. Бармен швидко оглядівся навколо. Обидві банкноти миттю зникли. Він узяв склянку і почав старанно протирати її рушником. Говорив він, не дивлячись на Томаса. Джаз-банд у барі гримів, і ніхто, звичайно, не міг його чути. «За вбиральнею», – скоромовкою сказав бармен, – «побачите сходи. Вони ведуть у підвал. Там після роботи спить наша посудомийка. Прізвище цього хлопця – Данович. Огидний тип. Будьте з ним обережні. У нього тут чимало друзів». Томас дивився на сцену. Стриптизерка, стягши з ноги панчоху, помахала нею, немов прапорцем, і одразу ж почала вовтузитися з другою. Вдаючи, що захоплений виставою, він повільно рухався у глиб салону до неонового напису «Вбиральня». Усі відвідувачі, здавалося, витріщилися на дівчину, освітлену софітами, і на нього, звичайно, ніхто не звертав уваги. В цьому він був упевнений. Томас прослизнув під арку з неоновим написом. Пройшов повз смердючу вбиральню, за нею побачив східці, що вели вниз, до підвалу. Швидко збіг по них, зупинився перед тонкими фанерними дверима з гнилими фільонками, освітленими тьмяною лампочкою. Незважаючи на голосну музику, він розрізнив за дверима жіночий голос, який про щось істерично благав. Потім раптом змовк, немов хтось затулив їй долонею рот. Він штовхнув двері. Зачинені. Одійшовши на пару кроків, Томас з розгону вдарив у них плечем. Гнила фанера і благенький замок не витримали, і він влетів у комірку. На матраці лежала Джейн. Вона силкувалася підвестися, сісти на ліжку. Сплутане волосся закривало її обличчя. Светр на одному плечі був розірваний. Данович, тип у габардиновому костюмі, стояв коло неї і, не розуміючи, дивився на розбиті двері. У світлі однієї лампочки, що звішувалася на дроті зі стелі, Томас розглядів батареї порожніх винних пляшок, верстат, розкидані навколо столярні інструменти. «Томе», – вигукнула Джин, – «забери мене звідси». Вона або протверезіла з переляку, або не була такою п'яною, як стверджував Пінкі. Вона спробувала підвестися, але Данович, який не спускав з Томаса очей, грубо штовхнув її на ліжко. «Що тобі треба?» – спитав Данович англійською, щоправда, з помітним акцентом. Він був приблизно такої ж комплекції, що й Томас, з могутніми похилими плечима. На одній щоці – шрам, чи то від ножа, чи то від бритви. «Я приїхав, щоб відвести цю леді додому», – сказав Томас. «Я сам відвезу цю леді додому, коли мені захочеться, коли вважатиму це за потрібне. А тепер забирайся геть, Янки», – додав він французькою і безцеремонно п'ятірнею мазнув Джим по обличчю, штовхаючи її назад, коли вона знову спробувала підвестися. Над їхніми головами гуркіт оркестру посилився, очевидно, стриптизерка упоралася з другою панчохою. Томас підійшов ближче до ліжка. «Не випендрюйся», – спокійно сказав він сутенерові. «Ця жінка поїде зі мною». «Якщо вона тобі така потрібна, Янкі, спробуй забери». Різко повернувшись, він схопив з верстака молоток з кулястим бойком
і, затиснувши в кулаку, заніс його над головою. «Чорт візьми», – подумав Томас, – «всюди свій фальконетті». «Благаю, Томе, благаю», – схлипувала Джин. «Даю тобі 5 секунд, щоб ти забирався звідси геть», – Данович рушив на Томаса, тримаючи молоток на рівні його обличчя. Томас розумів, хоч би що сталося, треба уберегти голову від молотка. А якщо молоток зачепить його навіть ковзним ударом, йому кінець. «Добре, добре», – сказав Томас, відступаючи назад і виставляючи вперед обидві руки. «Я не хочу бійки». Як тільки молоток у руці Дановича злетів у повітря, Томас кинувся під ноги Дановичу і щосили саданув його головою в пах. Але молоток усе-таки вдарив його по плечу, і воно одразу ж оніміло. Його слав, похитуючись, позадкував і, втративши рівновагу, впав на спину. І Томас, обхопивши руками його коліна, сівся на нього зверху. Падаючи, його слав, очевидно, добряче забився головою, бо на секунду перестав чинити опір. Томас скористався моментом і схопив його за голову. Данович, розмахнувшись, ударив його молотком по лікті, який той виставив уперед, захищаючи обличчя. Томас потягнувся до молотка, а другою рукою штрикнув Дановича в очі. Але він не зумів схопити молоток і одразу ж відчув різкий біль у коліні. Цього разу він таки перехопив молоток, незважаючи на удари, які Данович завдавав йому беззбройною рукою. Він викручував молоток, аж поки той випав з кулака його слава і відскочив у бік на цементну підлогу. Відштовхуючи Дановича колінями, Томас кинувся до молотка і схопив його. Вони обидва схопились на ноги, але Томас через пошкоджене коліно на силу рухався, і йому довелося перекласти молоток у ліву руку. Праве плече в нього зовсім оніміло. Крізь гуркіт джазу і власне тяжке дихання, що зі свистом виривалося з грудей, він чув, як верещить Джин. Але її лементи долинали до нього глухо, начебто вона була десь далеко від нього. Данович, знаючи, що Томас дістав травму, спробував зайти ззаду. Томас змусив себе обернутися. Данович стрибнув на нього, і Томас ударив його молотком вище ліктя. Рука в того мляво повисла, та він усе ще загрозливо розмахував здоровою рукою. Томас, помітивши слабину в його захисті, стукнув його у скроню. Не прямим, а ковзним ударом. Але цього виявилось цілком досить. Данович, похитнувшись, упав горілиць додолу. Томас осідлав його і заніс молоток над його головою. Супротивник важко дихав, закриваючи обличчя однією рукою. Томас тричі опустив молоток. По кисті, по плечу, по ліктю. І все було скінчено. Обидві рухи Дановича нерухомо витягнулись уздовж тулуба. Томас знову заніс молоток, щоб його добити. Очі його слава помутніли від жаху. Він не зводив їх з Томаса, а з його скроні стікала по обличчю цівочка крові. «Ні», – захрипів він благально. «Будь ласка, не вбивай мене!» Його голос зірвався на вереск. Томас сидів на грудях Дановича, намагаючись віддихатись. Ліва рука усе ще тримала молоток над головою. Коли хтось і заслуговував, щоб його вбили, то тільки цей тип. Але й Фальконетті теж цього заслуговував. Хай хтось інший виконає цю брудну роботу. Томас перевернув молоток і запхнув його ручку, взяючи рот Дановича. Він чув, як хрустіли його передні зуби. Більше він не міг убивати. Але скалічити – це інша річ. «Допоможи мені підвестися», – сказав він Джин. Вона сиділа на матраці, притиснувши обидві руки до грудей, і важко дихала, начебто теж брала участь у бійці. Повільно, невпевнено підвівшись, вона підійшла до нього і, взявши його під руки, потягла на себе.
Він важко звівся на ноги і, зробивши крок, мало не впав у тремтяче тіло Дановича. У Томаса паморочилась голова, і кімната пливла в нього перед очима, але попри це думки не плуталися. Побачивши на спинці єдиного в підвалі стільця білий плащ, він сказав: «Одягни, не можна ж іти через весь нічний клуб у розірваному светрі. Може, йому взагалі не судилося дійти до виходу?» Піднімаючись сходами, він обома руками допомагав своїй забитій нозі, важко долаючи одну по одній сходинки. Данович залишився там, у підвалі. Він лежав на цементній підлозі з молотком, що стирчав з його спотвореного рота, звідки витікала, пузирячись, кров. Коли вони проходили під аркою з неоновими написами «Вбиральня» і «Телефон-автомат», на сцені вже з'явилася інша стриптизерка. Спектакль з роздяганням у порту Троянд ішов без зупинки. На щастя, в салоні було темно. Во всі софіти було повернено у бік артистки, одягненої в чорний костюм наїзниці, у котелку із хлистом у руці. Важко спираючись на плече Джин, Томас намагався не сильно кульгати, щоб не привернути до себе зайвої уваги. Вони були вже майже біля виходу. Аж тут один із трійці, що сиділа за столом поруч з виходом, помітив їх. Він підвівся і гукнув французькою: «Гей, ви там, американці! Постійте, ну, не поспішайте!» Але вони вже вийшли за двері на вулицю. На щастя, їм довелося пройти небагато. Побачивши таксі, що проїжджало повз них, Томас його зупинив. Джин ледве заштовхала його всередину. Потім утиснулася в машину сама, і таксі рушило в напрямку до Антиба. Вони все-таки випередили цього типа, що вибіг з бару за ними. Томас знеможено відкинувся на спинку сидіння. Джин у своєму білому плащі забилася далеко в куток, подалі від нього. Він не образився на неї за це. Йому самому був огидний власний запах поту, що змішався із запахом Дановича і крові в цьому мерзенному підвалі. На якийсь час він чи то відключився, чи то заснув. Він так і не зрозумів. А коли розплющив очі, машина вже їхала вулицею, що вела до бухти. Джин безутішно плакала у своєму куточку. Але сьогодні Томас міг уже не турбуватися про неї. Коли вони під'їхали до причалу, де була пришвартована Клотильда, Томас засміявся. Його сміх подіяв на Джин, наче удар батога, і вона враз перестала плакати. «Чого ти смієшся, Томе?» – спитала вона. «Я згадав лікаря з Нью-Йорка», – відповів він. «Він заборонив мені робити різкі рухи і напружуватись. Бачив би він мене сьогодні». Самостійно, хоч і через силу, вибравшись із машини, Том розплатився з таксистом і, шкутильгаючи, почав підніматися по трапу слідом за Джин. Раптом у нього знову запаморочилась голова, і він мало не впав у воду. «Допомогти тобі дійти до каюти?» – спитала Джин, коли вони нарешті піднялися на палубу. «Не треба», – відмахнувся він. «Йди до себе і скажи чоловікові, що ти повернулась. І придумай для нього якусь історію, щоб пояснити, де ти була». Вона нахилилась і поцілувала його в губи. «Присягаюся, більше не візьму в рот ні краплі спиртного до кінця свого життя», – твердо сказала вона. «От і добре», – сказав він. «У такому разі цей вечір усе-таки не пропав даремно, правда?» І щоб пом'якшити свої слова, легенько поплескав її по ніжній, немов у дитини, щоці. Потім, перемагаючи біль у нозі, підійшов до своєї каюти і відчинив двері. Кейт не спала, і в каюті горіло світло. Побачивши його, вона лише охнула.
«Тс!» – прошептав він. «Що сталося?» – пошепки спитала вона. «Диво, мені пощастило не вбити людину». Він важко упав на ліжко. «А тепер одягнись і з'їзди по лікаря». Він прокинувся рано, розбуджений звуком води. Дуаєр і Уеслі поливали зі шланга палубу. Вони не могли почати прибирання раніше, бо пізно повернулися у бухту. На його коліні була товста пов'язка, а праве плече при кожному русі змушувало морщитися від болю. Але усе могло бути набагато гірше. Лікар, оглянувши, сказав, що в нього всі кістки цілі, але сильно ушкоджене коліно і, можливо, навіть сухожилля. Кейт готувала сніданок на камбузі, а він лежав на широкому ліжку і згадував, скільки разів йому доводилося ось так прокидатися ранком, коли все тіло нило, боліло від побоїв і синців. Не тіло, а банк пам'яті. Він важко сповз із ліжка і, припадаючи на здорову ногу, підійшов до невеликого дзеркала на маленькому серванті. А вже ж! Не лице, а криваве місиво. Тоді, під час бійки, він нічого не відчував. Але коли повалив Дановча, добряче вдарився обличчям об бетонну підлогу. Ніс у нього розпух, одна губа здулася, на чолі і вилицях були глибокі порізи. Він хвилин 5 натягував штани, а з сорочкою так і не зміг упоратись. Взявши її з собою, він докульгав до камбуза. Кава вже була готова, а Кейт вичавлювала апельсини. Після того, як лікар сказав, що в нього нічого серйозного, вона заспокоїлась і знову стала діловою, як завжди. Коли лікар пішов, Томас, лягаючи спати, розповів їй про все. «Чи не хочеш поцілувати свого красення нареченого?» – спитав він її. Вона усміхнулась, ніжно поцілувала його і допомогла вдягти сорочку. Він не сказав, як йому боляче рухати плечем. «Хто-небудь з наших про це знає?» – спитав він. «Я нічого не говорила ні Уеслі, ні Дуаєру. А решта ще сплять», – відповіла вона. «Коли спитають, я побився з якимсь п'яницею в Ле Камео», – сказав Томас. «Тобто провчив нечему, який вирішив напитися на власному весіллі». Кейт розуміючи кивнула. «Уеслі вже пірнав сьогодні в масці. Огляну, що там сталося під нижчим яхти», – повідомила вона йому. «Від правого гвинта відвалився великий шматок, і, наскільки він може судити, – вал теж погнувся. Якщо за тиждень ми вийдемо в море, вважай, що нам дуже пощастило», – сказав Томас. «Ну гаразд, я, певно, вже можу йти на палубу і починати брехати». Кейт з апельсиновим соком і кавником на таці піднялася по східцях. Томас пішов за нею. Коли Дуаєр і Уеслі побачили його, Дуаєр заметушився. «Господи, хто ж це тебе так розмалював?» А Уеслі тільки видихнув. «Тату, розповім, коли всі зберуться», – відповів Том. «Повторювати цю історію 100 разів я не збираюся». Рудольф з дочкою піднялися на палубу. І Томас з виразу його обличчя зрозумів, що Джин розповіла йому всю правду або майже всю правду про вчорашню ніч. Ініт сказала тільки: «Дядьку Томасе, який ти сьогодні смішний?» «Твоя правда, моя маленька», – відгукнувся Томас. Рудольф особливо не розводився, лише сказав, що у Джин сильно болить голова, і їй доведеться полежати в ліжку. Він сам віднесе їй каву і сік, і вони з нею поснідають у каюті. Коли вони сіли за стіл, до них підійшла Гретхен. «Боже, що з тобою, Томи?» – вигукнула вона. «Що, чорт забирай, з тобою сталося?» «Я чекав, коли хтось нарешті запитає мене про це», – відповів Томас. Потім він розповів історію,
пробійку з п'яницею в барі «Ле Камео». Тільки той п'яниця виявився не таким п'яним, як він сам, сміючись, зауважив він. «Ах, Томе», – сказала засмучено Гретхен, – «а я гадала, що ти покінчив з бійками». «Ну, я то покінчив», – відповів він, – «а той п'яниця, напевно, ні». «Ти теж там була, Кейт?» – докірливо спитала Гретхен. «Я спала», – спокійно відповіла та. Він вислизнув непомітно. «Ці чоловіки, вони такі, ти ж сама знаєш». «Яка ганьба!» – бідкалася Гретхен. «Дорослі, здорові чоловіки і б'ються немов півні». «Звичайно, ганьба», – погодився з нею Томас. «Особливо, коли тебе перемагають». «Ну, а тепер давайте снідати». Пізніше того ж ранку Томас і Рудольф сиділи удвох на носі яхти. Кейт разом з Гретхен пішли скуплятися на ринок, узявши з собою маленьку Ініт. А Уеслі з Дуаєром, знову надягши маски, пірнали під яхту, намагаючись точно встановити характер поломки. «Джин мені все розповіла. Не знаю, Томе, як і дякувати тобі», – сказав Рудольф. «Забудь про це. Все було не настільки серйозно. У страху великі очі. Просто Джин з її вихованням таке видовище могло здатися страшнішим, ніж насправді». «Вчора весь день пили», – з гіркотою в голосі мовив Рудольф. «І ось вам остання крапля. Коли вона побачила нас із Гретхен зі склянками в руках на палубі перед обідом, вона просто не могла витримати спокуси. Алкоголічки часом бувають дуже хитрі. Не уявляю собі, як вона зуміла вилізти з ліжка, нечутно вдягтися, піти, не розбудивши при цьому мене». Він похитав головою. «Вона останнім часом так гарно поводилася, що я перестав хвилюватися. Але варто їй перехилити чарку другу, усе йде шкереберть. Вона вже не відповідає за свої вчинки, стає зовсім іншою. Сподіваюся, ти не думаєш, що вона й твереза валандається ночами по барах і ловить там мужиків. Ну що ти, Руді?» «Вона мені все розповіла, все», – вів далі Рудольф. Якийсь ввічливий балакучий молодик підійшов до неї, сказав, що в нього є машина і що він знає один дуже приємний нічний бар у Каннах, який відчинений до світанку. Мовляв, чи не хоче вона прокататися з ним туди, а потім він привезе її назад, як тільки вона побажає. «Ввічливий, балакучий молодик», – повторив за ним Томас, згадуючи цього Дановича. «На цементній підлозі в підвалі, з молотком, що стирчав з рота, з розбитими зубами». Він засміявся. «Можу запевнити тебе, що сьогодні ранком від його ввічливості і хороших манер не лишилося й сліду. Коли вони приїхали в цей бар, у цей вертеп зі стриптизом, мені навіть важко уявити собі, як Джин могла опинитися в такому мерзенному місці. І він сказав, що там занадто галасливо, і запропонував спуститися в один затишний клуб. Ну, а решту ти сам знаєш». Рудольф у розпачі похитав головою. «Не думай більше про це, Руді», – сказав Томас. «Чому ти не розбудив мене і не взяв із собою?» – хрипким голосом спитав Рудольф. «Такі поїздки не для тебе, Руді». «Але ж я її чоловік, чорт забирай!» «Це ще одна причина, чому я не будив тебе». «Але ж він міг убити тебе!» «Так, якоїсь миті це здавалося цілком реальним», – визнав Томас. «Та й ти міг його вбити». «В усій цій нічній історії був один єдиний чудовий момент», – сказав Томас. «Я раптом зрозумів, що не можу вбити людину».
А тепер ходімо, глянемо, що там роблять наші нирці. І він зашкутильгав по палубі до корми, залишаючи свого брата з почуттям власної вини і щирої вдячності. Томас сидів на палубі, з насолодою вдихаючи свіже повітря тихого пізнього вечора. Кейт поралася внизу, а решта поїхали на дводенну екскурсію на автомобілі по гірських містечках із заїздом в Італію. От уже п'ятий день Клотильда стояла в порту на якорі, очікуючи, коли їм привезуть з Голландії новий гвинт і вал. Рудольф у зв'язку з цим зауважив, що невелика поїздка історичними місцями буде доречною. Джин після цієї бурхливої ночі весь час була підозріло тихою, і Рудольф, відчуваючи небезпеку, робив усе, що міг, аби чимось зайняти її. Він запросив Кейт і Томаса, але вони відмовились. «Молодятам хочеться побути разом наодинці», – пояснили вони. Томас навіть попросив Рудольфа взяти з собою Дуаєра. Той йому не давав проходу, вимагаючи назвати ім'я того п'яниці, що побив його перед баром Ле Камео. І, очевидно, Дуаєр виношував план жорстокої помсти. А Джин ходила за ним слідом, не спускаючи з нього дивного, сумного, загнаного погляду. Відважно брехати протягом п'яти діб – тяжке випробування. І тепер вони, полегшено зітхнувши, лишились на яхті удвох з Кейт. У порту стояла тиша. На більшості яхт вогні вже погасли. Томас підвівся, позіхаючи, потягнувся. Тепер тіло його вже не так нило, і хоча він усе ще накульгував, біль у коліні вщух, і йому вже не здавалося при ходьбі, що в нього переламана нога. І раптом він побачив, як уздовж пірса швидко їде автомобіль з увімкненими фарами. Чорний ДС-19 зупинився навпроти Клотильди. Дверцята відчинилися, і звідти вийшли двоє чоловіків, потім ще двоє. Останнім виліз Данович. Одна рука його була в гіпсі. Коли б Кейт не було на яхті, він стрибнув би через поручні і поплив. Хай спробують зловити. Але зараз він міг тільки стояти і дивитись на них. На сусідніх яхтах не було ні душі. Данович лишився внизу, а троє його дружків піднялися на борт. «Ну, джентльмени, – сказав Томас, – я до ваших послуг». Тієї ж миті його вдарили по голові чимось важким. Він ненадовго прийшов до пам'яті. Уеслі і Кейт були в лікарняній палаті коло його ліжка. «Більше ніколи», – вимовив він і знову знепритомнів. Рудольф викликав з Нью-Йорка відомого нейрохірурга, але той приїхав у Ніццу, коли Томаса вже не стало. «В нього був проламаний череп», – пояснив лікар Рудольфу, «і він втратив дуже багато крові». Рудольф змусив Гретхен, Джин та Ініт переїхати до готелю. Гретхен він наказав не відходити від Джин ні на хвилину. Рудольф повідомив поліції все, що йому було відомо. Поліцейські почали розпитувати Джин, але за півгодини з нею сталася істерика, і вона виклала все, як було. Вона розповіла їм про порт Троянд, і Дановича затримали. Але, на жаль, ніяких свідків не знайшлося. А в Дановича виявилося неспростовне алібі на всю ніч. Наступного ранку, після кремації, Рудольф і Гретхен поїхали на таксі до крематорію, щоб забрати металеву урну з прахом брата. Потім поїхали назад в Антипську гавань, де їх чекали Кейт, Уеслі і Дуаєр. Джин з Ініт залишились у готелі. Рудольф вирішив, що Кейт було б дуже важко стояти цього дня поруч із Джин. Ну а коли Джин і нап'ється, то сьогодні в неї для цього є вагома причина. Тепер і Гретхен знала усі подробиці тієї весільної ночі.
тільки про Тома можна сказати, тихо мовила Гретхен, коли вони їхали в таксі, що в нього, єдиного з нас, життя вдалося. І він помер за ту з нас, у кого воно не вдалося, сумно відгукнувся Рудольф. Ти зробив одну єдину помилку, не прокинувся вчасно тієї фатальної ночі. Одну єдину, луною відгукнувся Рудольф. Кейт, Уеслі і Дуаєр, одягнуті у звичайні робочі роби, чекали їх на палубі. У Дуаєра і Уеслі були заплакані, почервонілі очі, але на обличчі Кейт не було видно ані сльозинки. Рудольф поставив урну в рубці. Дуаєр взявся за штурвал і запустив єдиний працюючий двигун. Уеслі підняв трап, зістрибнув на пірс, щоб віддати кінці. Кейт піймала їх на льоту. Уеслі, перестрибнувши через смужку води, м'яко, немов кішка, приземлився на кормі і побіг до Кейт, щоб допомогти їй упоратися з якорем. Все було таке знайоме і звичайне, як це буває завжди перед виходом у відкрите море. Рудольф стояв на палубі і ніяк не міг позбутися відчуття, що от зараз, у будь-яку хвилину, з рубки, попихкуючи люлькою, мов нічого й не сталося, вийде його молодший брат. Бездоганно чиста, біло-блакитна яхта, натужно гудучи єдиним дизелем, виходила з тихої бухти. На її палубі стояли тільки нечітко окреслені фігури в чорному жалобному вбранні. І зараз вона абсолютно нічим не відрізнялася від інших суден для розваг, що відпливають від берега на цілий день з пасажирами на борту. Усі мовчали. Вони ще напередодні домовилися, що робитимуть. Вони пливли з годину на південь, віддаляючись від узбережжя. Але в них працював тільки один двигун, і вони не ризикнули йти далеко у відкрите море. Рівно через годину Дуаєр розвернув яхту і вимкнув двигун. Поблизу не було жодного судна, жодного вітрильника, а хвилі були такими маленькими, що навіть не чулося їхнього плескоту. Рудольф виніс із рубки урну і відкрив її. До нього підійшла Кейт з великим букетом білих і червоних гладіолусів. Усі вишикувалися в шеренгу на кормі, обличчям до відкритого безлюдного моря. Уеслі взяв у Рудольфа урну. Сльози на його очах уже висохли. На мить він застиг непорушно, потім повільно розвіяв батьків прах над поверхнею моря. На це пішла одна коротка хвилина. Вода підхопила попіл і понесла його з собою. Чорні пилинки матово поблискували на блакитній гладині Середземного моря. Тіло мого батька теж пропало в глибокій безодні, подумав Рудольф. Кейт м'яким, плавним жестом повних засмаглих рук кинула у воду букет квітів. Уеслі кинув за борт урну, і вона каменем пішла на дно. Потім Уеслі пішов у рубку і запустив двигун.
Тепер вони взяли курс до берега, і він спрямував яхту прямісінько у вузький вхід порту. Кейт спустилася вниз, у салон, а Дуаєр пішов на ніс, лишивши на кормі Рудольфа і Гретхен. Обличчя в них були мертвотно-блідими. Підставивши себе легкому свіжому бризу, Дуаєр стояв на носі яхти і дивився, як наближаються, залиті сліпучим сяйвом вранішнього сонця, біля